Вітаю, шановних глядачів, вітаю усіх небайдужих громадян України, представників діаспори за кордоном, величезної діаспори, людей, які були позбавлені можливості досягати щастя на своїй рідній землі. Вітаю президента України Володимира Зеленського. Я хочу звернутися з приводу нещодавнього посту, який я побачив у Фейсбуці. Я намагаюсь зараз поменше коментувати, поменше щось робити, тому що ця палата номер 6, вона впливає на психічний стан будь-якої нормальної людини, і іноді треба брати відпочинок. Один з моїх друзів по Фейсбуку і людина, яка була присутня в якості журналіста незалежного, Сергій Акімов, він був присутній на першому національному українському конгресі, який проводився в травні 18-го року в місті Прага, Чехія, перепостив пост президента України Володимира Зеленського, в якому є наступний склад цього посту. Дозвольте мені зачитати для того, щоб люди, які не мають часу піти, знайти, прочитати, щоб одразу розуміли, про що йде мова. Коли я ознайомився з цим постом, моя реакція людини, яка звикла до закону та порядку, яка звикла до здорового глузду, не може бути іншою. І люди, які оце сприймають, мені цих людей просто шкода. Люди, які це публікують, а це конкретно пан Володимир Зеленський та люди, які забезпечують його підтримку в пресі, в засобах масової інформації. Мені цих людей теж дуже шкода, бо ці люди, на мою думку, досить обмежені в своєму розумінні того, як треба звітуватися перед суспільством нормально, розумово розвинутих, здорових людей. Отже, давайте я зачитаю цей пост і потім вам поясню, що саме мене не те, що обурило чи вразило, це такий цілий букет емоцій, який я відчуваю, який я просто зараз не можу пояснити, але я спробую пояснити наприкінці. Отже, пост Володимира Зеленського, датований вчорашнім днем і в 6:29 ранку по місцевому часу, тобто по часу штату Аризона. Ви чули про офіс протидії рейдерству? Ні? Так? Хай там як. Він працює і працює результативно. Передмова. На проблему рейдерства громадяни справедливо жалілися мені одразу після обрання президентом. Незаконне заволодіння майном відбувалося по всій країні. Тому одним з першочергових завдань я визначив саме боротьбу з рейдерством. Наприкінці 2019 року до мене звернувся кінорежисер Юрій Ляшенко, з якого рейдери захопили житло. Злодіїв не зупинили ні заслуги митця, ні його поважний вік. У 2009 році він хотів отримати спадщину квартири від померлої родички, тож звернувся до відповідних державних органів. Тим часом нерухомість захопили сторонні особи. Попри перемогу потерпілого в судових процесах, нотаріус відмовився виконувати рішення Верховного суду. Згодом Юрій Ляшенко дізнався, що квартири перереєстровано на третіх осіб. Вислухавши кінорежисера, я у супроводі його адвокатів вирушив до новоствореного офісу протидії рейдерству, де комісія з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації в терміновому порядку ухвалила рішення скасувати незаконну реєстрацію, а міністр юстиції Денис Малюска підписав відповідний наказ. Після того, як усі необхідні документи було отримано, особи, що незаконно зайшли на квартиру режисера, залишили її 30 грудня 2019 року. Юрій Ляшенко повернувся до своєї оселі. Офіс протидії рейдерству розташований у Києві на вулиці Сверстюка, 15, контактний телефон 044-237-0996. Зіткнувшись з фактами рейдерства, звертайтеся і ви отримаєте допомогу. Пан Володимир Зеленський, я не знаю, чи маю я право проводити до вас лекції відносно того, що КВН або фільм-продакшн досить відрізняються від реального життя.
Те, що я у вас прочитав, і те, що ви обіцяєте кожному громадянину України, я думаю, що ви обіцяєте те, що ви не можете виконати. І перша дія, яку політик, якою політик прокладає шлях до своєї політичної могили, тобто кінця своєї політичної кар'єри, це давати людям обіцянки, які цей політик не може виконати. У випадку пана Ляшенка ваше особливе втручання щось змінило. І чомусь було недостатньо рішення Верховного суду, а от рішення, вдумайтесь це, рішення якоїсь комісії, антирейдерської, як завгодно її називайте, ну це лише комісія, це лише, ну як сидять комісари в кожанках, ви розумієте? Оці комісари в кожанках, їх рішення більш дієве, ніж рішення Верховного суду, виходить. Воно однаково, але те, що вирішив Верховний суд, чомусь не виконується. І ми до цього зараз повернемося. А от рішення якоїсь комісії, воно все діє моментально. І коли ви там з'являєтесь своїм обличчям, терміновий розгляд відбувається. Чи буде терміновий розгляд для кожного громадянина України, який туди звертається? Я в цьому дуже маю великі сумніви. Я в цьому маю дуже великі сумніви. От, і що мене вразило і вбило повністю, що в кінці ви написали про те, що після того, як усі необхідні документи було отримано, особи, що незаконно займали квартиру кінорежисера, залишили її 30 грудня 2019 року. Я не бачу жодного слова про покарання цих осіб. Дозвольте мені вам особисто і тим, хто не знає про організацію, членом котрої я є, і я зараз не хочу займатися якоюсь рекламою, саморекламою чи ще чимось. Я просто хочу, щоб ви знали, що таке існує. Ця організація зібралася колись на конгрес, на котрому могли бути будь-хто завгодно. І на цьому конгресі, так, набралися наглості. І використовуючи статті Конституції України, діючі Конституції України, ці люди прийняли поправки до Кримінального кодексу України. В котрому вони визначили, що таке є рейдерство, і яке повинно бути мінімальне покарання для людей, які займаються рейдерством. Були визначені групи осіб, якими є виконавці, замовник, бенефіціар і будь-яка особа, яку як третю особу можна використати, наприклад, переписавши на нього або на неї квартиру чи бізнес. Це все було чітко в 18-му році. Чітко прописано. За це люди проголосували. І мінімальне. Люди проголосували за те, щоб мінімальне покарання за це було 15 років каторжних робіт, які не обов'язково повинні відбуватися на якихось там уранових рудниках, як це всі чули, да, або навіть шахтах, де дуже шкідливе підприємство. В Україні треба розбудовувати інфраструктуру, і буде багато-багато місць, де треба будувати автобан, а бульдозер туди не може потрапити. Тоді оці люди, які повинні суспільство, вони боржники суспільства, повинні свій борг відпрацьовувати. Ні, не мазати лоба Зеленку і стріляти, як це робили більшовики. Це без нелюдяно і просто тупо і глупо. Ні, не казати про те, що вони залишили квартиру. Ці люди, які залишили квартиру, якщо ви їм не дали судове рішення про 15 років каторжних робіт, ці люди знайдуть менш відому в режисерському, чи в культурному, чи ще в якому сегменті людину, за яку вже президента Зеленського не буде часу піти особисто в офіс боротьби з рейдерством і заступитися. Ці люди знайдуть нову жертву, ця жертва стане жертвою і буде далі віджиматися, і буде далі все це відбуватися. Бо ви, пан Володимир Зеленський, не боретеся з явищем, ви не боретеся з причинами цього явища, і ви не робите приклад для інших рейдерів, що може бути. Я прикладу тут ніякого не бачу. Я бачу, що люди 30 грудня покинули квартиру.
Якби я був на місці цих злочинців, я просто шукав би наступну жертву, але так, щоб вже не світитися, щоб вже пан Зеленський не знайшов часу прийти в тот офіс, прийти в ту комісію антирейдерську, да? А та антирейдерська комісія вже терміново нічого робити не буде, бо нема ж пана Зеленського, який прийде і скаже, ну, цар України, бо президент України – це цар України поки що, це ще не слуга народу у свідомості абсолютної більшості державних службовців. Це цар, який прийшов, головний генерал, губернатор, приїхав від цариці Катерини, і треба зараз срочним образом щось зробити. Розумієте? Якщо ви цього ще не розумієте, якщо ви думаєте, що вас вважають там слугою народу чи ще що. Ні. Виконавча влада вважає вас царем, якого треба, не дай Боже, слухатися, бо полетиш з посади. І цього всього не буде. Ніяк. І ніколи. Поки ви не створите, не організуєте, не надасте українському суспільству інтерпретаторів Конституції. Інтерпретаторів Конституції, які положення Конституції, головних законів України можуть українцям інтерпретувати в їхньому повсякденному житті. Це поліцейські, це служби безпеки, це контррозвідка, це прокуратура. Це нагляд за прокуратурою, це нагляд за діяльністю президента, це офіс державної етики, такий, як існує в Сполучених Штатах Америки, який може розглянути поведінку будь-якого чиновника і побачити, і дати висновки, чи вона є етичною, чи вона є неетичною, тоді людина не відповідає своїй посаді, які б таланти, які б конкурси вона не проходила. І суди. І всього цього немає. І як я бачу, не буде. А буде в валінках ходоті к Леніну. Ну, вибачте за таке порівняння, але це те, що є. Прийшов ходок до Леніна в валінках і пожалівся Володимиру Іллічу, а в цьому випадку Володимиру Зеленському, про те, що його ображають контра недобітає. От. І Володимир Ілліч написав мандат, і матрос з патронташами прийшов і сказав, тепер буде так, виходьте з хати. Да? Не нагадує щось схоже там на твори Булгакова? Мені нагадує. Може мені звідси видніше, я не знаю. Но коли я це читаю, з цим знайомлюсь, в мене просто волосся дибки становиться. Бо коли я читаю таке ж саме в Сполучених Штатах Америки, там є логічне завершення. Логічним завершенням є процедура покарання осіб, які це зробили. Для чого? Тому що це неправильно, тому що ніхто не вище закону, і тому що більш нікому було неповадно. Для того, щоб показати людям шлях, що чесною працею, чесною діяльністю можна стати багатою людиною, можна стати заможньою людиною, можна комфортабельно жити і все таке інше. Не бачу я в цій діяльності. Я в цій діяльності, у цьому вашому пості, Володимир, на жаль, я бачу чергового, ну на цей раз на генерала, а прийшов просто капітан. Розумієте, до цього були генерали армії політиків, да? Товсті, корумповані до мізку кісток, да? Всі ці Януковичі, Порошенки, Тимошенки, генерали, це були генерали. А тут прийшов молодий капітан, який не настільки корумпований, але який все одно, окрім того, щоб фарбувати травку в зелений кольор перед тим, як приїде комісія, більш нічого, на жаль, не знає. Він, може, і хоче зробити щось краще, а не вміє і не розуміє. Я сподіваюся, що це звернення якось до вас дійде. Ця реакція людини з здорового, нормального, законного суспільства, ви її почуєте. Кредит довіри до вас залишається ще дуже великим, і у вас є ще роки попереду, за які, я сподіваюся, ви створите щось дієве, а не просто будете звітуватися перед народом, намагаючи бути у фаворі у народу на таких випадках. Це випадок не успіху. Це не є досягнення. Це є фейлер. Це є програш тим, хто захопив квартиру цієї людини. Дякую за увагу. Доброго дня, доброго вечора, шановні друзі. Вітаю вас, Рустам Ташбаєв, своєї головної української патріотичної, але розташованої
в зоні американської юрисдикції фейсбучної сторінки. Я знаю, що багато з вас просто скучило, скажімо так, за звичним, може, кому навчанням, кому шоу, кому якийсь матеріал для того, щоб покритикувати, показати пальцем. Пальцем показати треба, показати. Бачите, який цей Ташбаєв, дивіться, неадекват, да, там ще щось. Скільки про мене чого не казали за ці роки. Знаєте, зараз я трошки відпочив ментально, і оце все згадуєш, і навіть не віриться, що все це було. Це наскільки у людей мозок преокупований чимось, настільки, що він сам звужує свої, якби, межі, і люди мають якісь, можна сказати, фанатичні погляди, фанатичні ідеї, все в них може бути чорне і біле, там, де широка палітра. І одночасно ті ж самі люди, коли наступає момент іспиту, момент спокуси, і в цей момент все повинно бути чорно-білим, в цей момент в них розкривається широка палітра боєгузливих компромісів. От, ну добре. Мою увагу привернули, в мене зараз є деякий час, сьогодні п'ятниця, і не те, що мені нема що робити, але мені є зараз окремий час. І один з користувачів, читачів, Ян Хантер, він себе так підписує, не знаю, як людину звуть насправді. Я побачив, що він мене критикує під відео, яке я адресував президенту Зеленському та усім, хто, скажімо так, не байдужий до діяльності президента Зеленського. А я думаю, що небайдужих повинно бути багато. Людина щось там написала, що Ташбаєв, ти нагадуєш начебто собаку, яка гавкає на караван, який продовжує йти. Ну, людина мала на увазі, що корупція, да, всі ці негативні процеси якби продовжуються. І від моєї діяльності немає ніякого абсолютно якби сенсу. Я здувся. Люди навіть мені дзвонили, питали, що сталося, може зі мною щось сталося, щось не так. Я хочу пояснити вам для початку, що сталося, а потім я хочу подивитися з вами коментарі цієї людини і дещо на його коментарі, на його зауваження відповісти, як я це бачу. Що ж насправді сталося з Ташбаєвим? Багато людей вважає, що те, що відбулося з командиром 2-го легіону, і, до речі, ця людина була, скажімо так, самою перспективною кандидатурою взагалі на очільника всієї Української національної армії, УНА, да, парамілітарної організації, організації, яка, не зважаючи на свою страшенну назву, да, не має ніякої зброї і не повинна мати ніякої зброї. Легіонери УНА, згідно статутних документів, з якими дехто, може, не хотів знайомитися, а дехто з злочинним, якби, умислом робив вигляд, що він розуміє, що там написано. Там чітко написано, що УНА може мати зброю лише і виключно під час подій, наприклад, зовнішньої агресії. Тоді саме ця парамілітарна структура, вона для того і створювалась, щоб не було людей, які будуть жертвами чергового Майдану, які будуть жертвами чергової агресії, а щоб люди знали конкретно своїх командирів, да, свою організацію, де треба збиратися. Зброя – то взагалі не проблема. Я бачу, що у багатьох людей, які живуть в суспільствах, де зброя заборонена, в них якийсь обсешн зброєю. Особливо це видно в середовищі патріотів. Багато з них вважають, що от якщо я десь там щось не заховаю, не прикопаю, то я якась неповноцінна людина. Друзі, зброя – то взагалі не проблема. Якщо треба буде, то, я не знаю, кораблі зброї можна організувати дуже швидко, і ця зброя буде
ваших руках для захисту вашої батьківщини. Це взагалі не проблема. Проблема, вона тут. Бо ну, треба мати воїнів, а не так звану мавпу з гранатою. Да? Гранати – це не проблема. Да? Там зброя, там, я не знаю, вогнепальна зброя, будь-яка зброя. А от розум, відчуття дисципліни, розуміння загальної мети, окрім якогось такого незрозумілого, жити європейським там, типу, шляхом, чи йти в Європу, чи щось таке, це занадто загальне, треба розуміти. Для чого ця зброя в руки береться, для чого люди ризикують своїм життям. Тому до зброї, звісно, в цій організації ну, такого етапу, щоб доходило до серйозного обговорення зберігання зброї, застосування зброї, ніколи не доходило. Но, на жаль, командир 2-го легіону теж, я не знаю, чи по звичці, чи по звичці минулих років, чи що там сталося, я не знаю. Обсешн зброєю, як у багатьох людей, в нього відбувся, і він став щось там, якийсь, ну, щось там по дозволам робити, може щось там не по дозволам було. Плюс СБУ завжди може, якщо треба, то допомогти в лапках в цьому відношенні, і щось навіть підкинути, якщо їм треба сфабрикувати якусь справу. І цим самим людина порушила. Порушила не просто навіть установчі документи, які чітко були продумані і прописані, а також мої прямі інструкції, що ніякої зброї, ніякого, бо це завжди будуть намагатися залякати суспільство, завжди совкове суспільство, яким українське суспільство все ще продовжує бути, на жаль, совків завжди лякали якимись людьми зі зброєю, які не підзвітні центральному уряду, там московському, київському, більшовицькому, ленінському, сталінському, якому завгодно. Людей завжди цим лякали. Ці люди, наприклад, загони УПА в 40-х, в 50-х роках, це були бандити, насильники, знаєте, грабіжники. Бо, ну, як же, це ж вони ж якби з-під парасольки існуючого державного устрою, да, конституційного устрою, чи як вони хочуть це називати, вони туди начебто не підпадають. І людей цим завжди лякали. І оце ці заяви СБУ, коли вони, ось ми, ви пам'ятаєте, перша гучна заява була, що припинена діяльність парамілітарної, майже терористичної якоїсь там організації під назвою Українська національна армія. І по Першому каналу Росії навіть це показували і казали, по Першому каналу Росії казали, що Порошенко боїться тепер Ташбаєва більше, ніж Бандеру. Тепер Ташбаєв прийде, порядок наведе. Це, ну, конкретна сентенція ведучих пропагандистських цих російських шоу. Тобто, повторюючи, хто робить картинку для Кремля? Ми? Чи те ж саме СБУ, яке робить якийсь, в той час зробило якусь абсолютно ідіотську заяву, припинена діяльність, яким чином? Яка діяльність? І ви пам'ятаєте, щоб людей це вразило, да, там якісь гранатомети страшенні, якісь там російські паспорти, якісь там люди, яких ніхто з наших легіонерів мене особисто ніколи не бачив, ніколи не знав. Чому я наказав, не просто сказав, а наказав, щоб не було ніякої зброї, бо я знав, наскільки наївне відношення до зброї багатьох, навіть порядних людей в Україні, бо вони не розуміють, що зброя – це інструмент. Ти ж не ходиш з виверткою чи гаєчним ключем кожного дня, або тримаєшся постійно в кишені. Ти це береш, коли тобі треба щось поремонтувати. Те ж саме зі зброєю. Таке відношення до зброї, наприклад, в країнах розвинутої свободи, як Сполучені Штати Америки. Зброя потрібна, коли вона потрібна. Коли вона не потрібна, вона там лежить, я не знаю, раз півроку візьмеш, там підеш кудись, тир постріляєш і знову покладеш на місце. Це інструмент. І я знав, що саме за допомогою присутності будь-якої зброї будуть намагатися скомпрометувати наші ідеї. Наші ідеї чесно, вільно від насамперед брехні, а брехня це і корупція, і подвійні стандарти, і псевдологіка, і все те, що допомагало, особливо московському цьому княжеству, поработити Україну на протязі сторіч, саме брехня
І брехня як норма українського суспільства – це була сама головна зброя. Ані танки, ані ракети, ані гради, ані навіть Червона армія. А саме брехня, ця продажність. Це, ви кажете про героїв Крут, вивчіть це питання. Це результат діяльності брехунів, боягузів, людей подвійних стандартів. І ці діти пішли туди, як останній цей лейкопластир, чи що, щоб ну, цю ракову пухлину, просто шкода. Просто шкода, і від цього повинні бути зроблені висновки. Я свої висновки зробив. Не знаю, як хтось ще. Так от, зброя була суворо заборонена в будь-якому вигляді, ніякої зброї. І було чітко сказано, якщо ви хочете вишкіл, так, це вітається. Бо людина повинна для того, щоб застосовувати зброю, якщо прийде час відбивати агресію, і ми знаємо, що СБУ, ВСУ, щоб там Порошенки та всі інші не розказували, вони не здатні цю агресію відбити. Не здатні. Хто це не розуміє, я нагадую тим, що я не тільки дальнобійник, як ви називаєте, я також є військовим аналітиком, який достатньо інформований, і я можу з усім своїм, не знаю, авторитетом чи обґрунтуванням своїх знань і інформованості сказати, що якби не люди, яких називають добровольцями, якби не ці добровольчі формування, які були наконечником цього спису, який відбив і зупинив російську агресію, так, було багато. Багато. І дипломатична робота, яка дуже слабенька була з боку саме державних посадовців, але була дуже велика з боку волонтерів. Державна робота з боку інших урядів. Санкції. Багато що. Но самим головним і цим списом, цим щитом, який захистив країну і зупинив подальшу анексію території України, були саме добровільчі формування. І тому історично вже доказано і будь-хто, хто буде казати, ой, Національна гвардія за вас потурбується, СБУ за вас потурбується, ВСУ зараз такі могутні, що ж ви хочете, тоді розворували, зараз вони інші, ніякі вони не інші. Це теж сама франшиза Червоної армії. А Червона армія здобувала свої допомоги тим, що на одного німця мертвого треба було покласти 10 червоноармійців. І ця формула не підходить Україні. Бо якщо ми будемо з Росією вести якісь військові конфлікти, ми повинні на одного українця покласти 10 росіян, тоді у нас є шанс перемогти. Якщо ми будемо навіть класти один до одного, наших хлопців просто не вистачить, бо в них баранів цих потомків монголів набагато більше, ніж наших потомків європейських народів. От. Тому вишкіл завжди був за, і при цьому було чітко сказано. Вишкіл легіонери можуть проходити лише згідно українського законодавства. Для цього вам треба взяти свій паспорт, я так розумію, приїхати в легальний, абсолютно з усіма дозволами та ліцензіями тренувальний центр, сказати, що ви хочете, да? Записатися в якусь групу, пройти цей вишкіл, стріляти час від часу обов'язково треба, хоча б раз на 3 місяці треба будь-кому, жінки, чоловіку, підлітку, всім, хто легально має право на території такого тренувального центру або тиру, це робити, іти, так, платити гроші і тренуватися для того, щоб у вас м'язова пам'ять випрацьовувалася, щоб ви зі зброєю могли поводитися так, як ви поводитесь з вилкою або ложкою. Зрозуміло? Це для того, щоб ви не були вівцями, для того, щоб вас не ввели як худобу на забій. Це євреї через це вже пройшли. Їх як худобу ввели на забій під час Другої світової війни, і тому політика Ізраїлю зараз відносно поводження своїх громадян зі зброєю, взагалі військової служби, як ви бачите, досить сильно відрізняється від того, що було прийнято в єврейських кібуцах, да, і райончиках Варшави, наприклад, да, в 1938 році. Зрозуміло. Тому це було... Вишкіл був плюс, але зберігання зброї, будь-яке там, будь-що зі зброєю, це був великий мінус, це було заборонено. Юрій Заболотній вирішив, що закон для нього не писаний, протокол інструкції для нього не писаний, моє слово для нього варте щось лише в окремих випадках, коли йому зручно. Коли йому це не зручно, моє слово для нього було нічого не варто. Це є відсутність дисципліни, це є...
якесь, я не знаю, політичне невигластво чи ще що. Закінчилося тим, що багато сльоз і горя він приніс своїй сім'ї. Сам особисто мучився, бо знаходитися в СІЗО декілька місяців, це, я не думаю, що це курорт або пікнік. Так, його знаходження там не було, може, самим суровим. Ми чітко знаємо, що фізично насилля до нього абсолютно ніякого не застосовувалось, але все одно це неприємно. Велика напруга була на організацію. Збирали кошти, скидували кошти, знайшли адвокатів, може, не самих знаменитих, але дієвих, дієвих, чесних, порядних людей, які боролися і борються по сьогодні і, ну, скажімо так, одна перемога за іншу. Але при цьому Юрій Заболотній на початку цього процесу, по-перше, почались перші, це коли людина починає забирати свої речі з хати, знаєте, з загальної хати починає забирати свої речі. І перша дія, яку зробила Ольга, його коханка, яку він назначив очільником Служби безпеки, вона видалила всіх адмінів з групи 2-го Центрального легіону і, тобто, взяла повністю під свій контроль під час цих подій, що було абсолютно, по-перше, це було нонсенсом, навпаки, свій контроль треба було, мабуть, віддати, тому що твої девайси, твої планшети, телефони можуть потрапити в руки ворога. І ворогом в даному випадку є не просто СБУ там, чи якась державна система правоохорони. Ні, це була змова, це була злочинна змова державних посадовців України для того, щоб виставити Конгрес, Українську національну армію, Ташбаєва Рустама і всіх інших, що це люди, які намагаються захопити владу якимось безпредільним там засобом, для цього там схорони якісь роблять, зброю і дестабілізацію. І що вони там тільки не писали? Згадайте, вони навіть написали, що ми намагалися скористатися виборами в Україні, що в цей день всі підуть на виборчі ділянки для того, щоб що зробити, щоб, я не знаю, всіх цих людей, що там, в квача пограти і затегати їх по плечику, побити, сказати, тепер ти квач чи що. Я не знаю, що вони там, ну, хворобливі в своїх мізках. Це люди з вищими освітами, з погонами, з посвідченнями поводять як себе, як не те, що малі діти, а якісь ідіоти з якогось ідіотського дитячого садочку, які переконують, намагаються якимось дебільним абсолютно інформацією, яка не має нічого спільного з реальністю, переконати інших людей, яких вони вважають, я думаю, дебілами, що оце те, чим саме ці люди займаються. А те, що ці люди спираються насамперед на Конституцію України, яку я дуже сильно критикував, яку я вважаю не самим, як це сказати, не самим perfect, не самим ідеальним, правильним законом, ну, який є. І я завжди казав, треба працювати з тим, що є. І йти до того, щоб це перебудувати. Так, я казав в останньому інтерв'ю інформаційній служби Рута Ньюс, яку я був засновником, Левко Лук'яненко. Левко Лук'яненко – один з авторів існуючої, діючої української конституції, на яку посягав кожен президент фактично. Всі ці конституційні суди там все тлумачили, переписували. Ви бачили, що вони вже зробили з цією конституцією. Вони її зґвалтували, можна так сказати. І от Левко Лук'яненко, він сам сказав в інтерв'ю нашому новинному агентству, він сказав, ця конституція не є досконалою. І я мрію, що підросте і стане дорослим те покоління українців, яке зробить, переробить її, зробить її більш досконалою. Він сам визнав, як один з авторів, один з провідних дисидентів антирадянщини, він сказав, що вона не досконала. Так що кричати там, яка вона, не треба. Но вона яка є. І ми спираємося саме на неї. І саме на те, що в ній прописано. І в ній прописано, що народовладдя відбувається досить різними методами. Не обов'язково і виключно лише через те, що люди пішли і обрали там місцеві совєти. Бо ці совєти є більшовицьким створенням, і люди, які створювали цю конституцію в 90-х роках, вони ще не готові морально були позбавитися повністю наслідків більшовизму. Парламент України все ще називається саме так, як він називався під час Радянського Союзу, Верховний Совєт. Верховна Рада. Розумієте? От. І спираючись на Конституцію, ми пропонували
реформу, справжню реформу насамперед правоохоронних органів, які повинні цю конституцію втілювати в щоденне життя українців. Цього не відбувається. Українці настільки ізольовані від конституції в реальному житті. Так, почитати книжечка, гарний текст, да, 160 там чимось статей. Як все гарно розписано, і право на те має людина, і право на те, і це там охороняється державою, і те все робиться. Ви все це знаєте, я вам нічого нового не кажу, правильно? І українці, проблема в Україні взагалі, яка б там не була конституція, вона все ж таки є, і вона якби так, ну не сама вже погана, там вже прям диктатура не прописана, там прописана корупція. Я конкретно це показував, доказував в порівнянні з американською. От. Але, яка є, але навіть від цього недосконалого документу щоденне життя українців, воно дуже сильно ізольоване, дуже сильно на відстані. Чому? Тому що між Конституцією і громадянином є не законодавчі органи, які просто зміни вводять в якісь закони, а є виконавчі органи. І одним з самих головних виконавчих органів, на які розуміли важливість цього органу більшовики, і тому вони стільки уваги на це придали, є правоохоронні так звані органи, тобто силові органи. Ці органи спостерігають і надзор роблять над тим, щоб те, що прописано в Конституції, відбувалося в щоденному житті українців. І що відбувається в щоденному житті українців? Українець іде поліцейський відділок писати заяву, і якщо або поліцейський, який його вислуховує, або його начальник, йому щось не подобається, вони одразу беруть владу в свої руки, хто цього не розуміє, вони одразу ламають конституційний устрій країни, і вони приймають рішення не приймати, наприклад, цю заяву. Або взяти цю заяву і десь її сховати, не дати їй хід. Це захоплення влади цими конкретними посадовцями. Хто покараний за це? Ніхто. Чому? Тому що немає. Вони самі ж себе не покарають. Орган, який їх повинен карати, начебто він є, але одночасно він не працює. І закінчується все це тим, що бадьоро черговий президент нам каже, що рейдери, які захопили приміщення того кінорежисера, ну я туди пішов, і все там в терміновому порядку, і все це скасували, і ці люди покинули приміщення. Замість того, щоб цих людей зараз буде суд, і скоріше за все, вони отримують мінімум, який прописаний в поправках до Кримінального кодексу, прийнятий першим Національним українським конгресом, де прописано, що замовники, виконавці, бенефіціари, а також треті особи, які взагалі на них там щось записувались, переписувались, всі ці тещі, всі ці там дядьки якісь і все таке інше, мінімальне покарання за участь у рейдерському захопленні 15 років каторжних робіт. От тоді хтось зачухає репу. От тоді, коли прийду до того родича, він скаже, знаєте що, от я на своєму «Жигулі» їжджу, оце я свої там 8 тисяч гривень заробляю, будь ласка, не втягуйте мене в цю аферу. Всі одразу стануть чесними, повірте мені. Коли 15 років каторжних робіт, коли хтось туди потрапить, коли туди потраплять люди з відеокамерами, мікрофонами і зроблять з цього реаліті-шоу і покажуть, як той же самий Геращенко, да, за те чортове колесо з Харкова, кіркою махає на каторжних роботах. Там є багато за що ще йому махати, ну нехай буде навіть це. Повірте мені, що багато зачухає репу і вже буде думати, що їм робити. І те, що ми пропонуємо. Чи це міняє конституційний устрій і державний устрій України? Ні, це ніяк не міняє. Це навпаки робить конституцію дієвою, де злочинці повинні бути покараними, а чесні люди повинні мати шанс. І от за це, за такі пропозиції, з нас зробили парамілітарна терористична організація. І тут знаходиться Біла Балаклава, яка закликає йти на штурм державних установ. Конкретно він закликає, прямо він приходить. Спочатку в цій Балаклаві, потім він приходить на цю Михайлівську площу. З цієї Михайлівської площі він по зеленому коридору поліції та СБУ, хто цього не знає, спокійно своїми там соратниками уходить, а ніколи б не уйшов, якщо б, ну, ви розумієте, ці дії не були б скоординовані, уйти звідти неможливо, коли там все було оцеплено ще з 4 ранку. Зрозуміло? І потім
В кримінальному провадженні проти Моранця починається кримінальне провадження проти ОУНА і конкретно другого легіону Юрія Заболотнього. А Юрій Заболотній вже своєю коханкою зробили собі гньоздечко тепле, вже за рахунок того, що легіонери їх фінансово підтримують, вже і холодильник вже з продуктами, і там все добре. А з-за кордону мої друзі шлють гроші, бо багато дітей в сім'ї. І одежу, і гроші, і щось там те. І починається у нас процес типового українського так званого героя, да? Героя-борця. І таких борців, ви знаєте, їх забагато. І мене питають, а де ж таємний екзек'ютор, Рустам? А не буде ніяка таємна екзек'юта, не будуть люди, яким я довіряю, а такі люди, вибачте, знаходяться лише і виключно за кордоном. З тими, хто знаходиться на території України, як мені кажуть, ти там в Америці сидиш, але ти в Україні. Вибачте, в Україні ваші комунікаційні мережі взагалі російські, якщо ви цього не знаєте. І СБУ, і ФСБ читає і знає кожне ваше слово, кожну там фоточку, що ви відправили, кожний скріншатик, вони все це читають і знають. Це лише вони не знають, у кого справжній айфон, і хто користується справжніми американськими мережами? Ну, таких людей, які собі можуть це дозволити, не так же і багато. І багато з них, як правило, депутатів, які ховають свою діяльність. Звичайно, люди йдуть, купляють, що подешевше, користуються андроїдом. І все це там читається, і все це там моніториться. І розмовляти з вами про щось я не буду, бо тим самим я буду вас відправляти в СІЗО, а потім в в'язницю. Я цього робити не хочу. Я з вами розмовляти на ці теми взагалі не збираюся, якщо хто це не розуміє. Тому одразу було сказано, що таємна екзек'юта є підрозділом закордонних частин Української повстанської армії. І люди, яким я вірю і довіряю, вони знаходяться саме тут, за кордоном. І за кордоном, повірте мені, знаходяться одні з найкращих представників українського суспільства і української нації. Більшість цих людей пройшла через дуже важкий час, і більшість цих людей стала тут на ноги, як то кажуть. В них є сім'ї, в них є багатьох бізнеса або щось налаштоване. І ці люди готові іти ризикувати, якщо треба, навіть своїм життям, здоров'ям та свободою. Тепер в мене питання виникає зовсім інше. Я повинен цих людей зняти з того, що в них є, і відправити на, скажімо так, бойове завдання, покарати якогось вбивцю Майдану. А що ви, друзі, робите в цей час? А в цей час ви або йдете на якийсь президентський народний кандидат у президентів і починаєте сім'ю свою вдягати за народні гроші, піци якісь купляти, ще щось. В цей час ви починаєте своїми коханками якісь гніздечки любовні там створювати, знову за рахунок інших. І ця тенденція... Може, це тільки дві людини, да? Бубенчик і Заболотні, ви мені скажете, а всі інші інші. Ні, я не вірю, що всі інші інші. Я не вірю. Бо ці сторіччя вашого рабства, це було рабство. Саме справді. Я був рабом. Я був справжнім рабом. Навіть коли я відправився в військово-морське училище Радянського Союзу, вище, хотів стати майбутнім адміралом, мене все одно возили на якусь картоплю чи якусь капусту, де я як раб німий, колупав ту картоплю в тому колгозному полі, бо це була абсолютно депресивна якась ідіотська економічна модель, що треба було студентів, курсантів, школярів відправляти на ці поля. Пам'ятаєте, да, хто трохи старше покоління? Розумієте? Я також був цим рабом. І ці сторіччя рабства... Як це зауважив ще начальник штабу дивізії СС Галичина, вони не вміють мислити прямолінійно, вони не вміють діяти прямолінійно. Вони навіть не завжди в очі тобі прямо скажуть. А вони, в них інстинкт виживання, і цей інстинкт виживання ще прищеплений батьками, системою освіти, навколишнім середовищем, він підказує їм іти постійно в обход. Нормальні герої завжди йдуть в обход. Пам'ятаєте цей мультик дитячий? І я спілкуюся з своїми товаришами, які з України нещодавно навіть потрапили, і я з ними спілкуюся, і я
глузую з них іноді. Я їм кажу, подивись, це дуже просто, прямо зроби. Чого ти шукаєш 10 варіантів? Чого ти... Мізки киплять, людина прораховує 10 запасних варіантів. Та спробуй спочатку перший, саме прямий зробити. А вже потім будеш напружувати свої мізки. Українець не здатний на це. І тому українець буде використовувати будь-яку ситуацію для того, щоб налагодити власний добробут. Він не розуміє, що поки не буде налагоджено добробуту суспільного, як це сталося в Сингапурі, в Польщі, да, в інших містах, не буде вашого приватного добробуту. А буде добробут, як у ваших тих, хто має владу. Оніщенки, Порошенки, да, всі ці, хто там оцей, як його нещодавно цей черговий блогер, який потім голосував проти зняття ВАКу. Скільки квартир, скільки машин, да, на те, що на маму, на те, на те. Ось, чому все це закінчується. І я прийшов до висновку. Ви можете мене ненавидити за це. Мені, ви знаєте, мені до спини. Мені до спини. Я раніше, може, якось більш боляче реагував там, на якусь образи, там, обзивання. Зараз, коли людина мене обзиває, вона принижує себе, а не мене. Я то в собі впевнений. То я був, може, в собі не так впевнений. Так от я вам скажу, що українське суспільство, воно розподіляється на тих, хто встроївся, на сонячні місця. І на тих, хто не встроївся. І ті, хто не встроївся, вони починають казати, які ті погані. Боже, які вони погані. Дивіться, як вони там грабують нас, як вони нам брежуть, як вони те. А потім ти дивишся на цих, які не встроїлися, і дивишся, як вони починають встраюватися. Да? Криля Феніксу, десант цей в Міністерство оборони, цих волонтерів. Да? Тесе, і коли ти бачиш, як вони сракою вмощаються вже зручно, і вже пошло лаве під волонтерською парасолькою, під громадською діяльністю, там якісь антикорупційні центри, якісь там пакети, не знаю, там реанімаційні, ще щось. Ну ти дивишся, що людина починає попою своєю зручно вмостилася, і все. І бачиш таких майже героїв, а іноді справжніх героїв, як Яна Зінкевич, і чуєш від них те, що ну, твій розум і твої уха не здатні навіть сприймати, що ці слова можуть пов'язувати з іміджем, з зображенням цієї людини. І я зрозумів, що українське суспільство просто ділиться на тих, хто вмостився попою, і на тих, хто ще не вмостився. І ті, хто ще не вмостився, звісно, їх більшість, і це вони починають. Вибачте за те, що я узагальнюю. Звичайно, є люди виключні. Звичайно, є люди, які в жодну з цих категорій не входять. Є абсолютно правдиві, чесні люди, фанатики правди, фанатики порядності. Їх дуже мало залишилось. Вони є. Вони як білі ворони. Більшість з них, я вам одразу кажу, вже за кордоном. Вони просто морально, психічно цього тортур сприймати не можуть. Щодня цієї брехні, щодня, щоденних цих подвійних стандартів, що ми хороші, ті погані, вони сприймати не можуть. І вони покинули цю країну вже давно. Але є люди, які ще знаходяться в цій країні. І от в мене стало запитання. Тобто, за оцих, які попою ще не вмістилися, їх абсолютна більшість, як продемонстрували і останні події, і постійно, щодня ми це бачимо, порядні, чесні люди, які пройшли все це горнило еміграції, повинні перетнути кордон і піти за них, зробити їх роботу, покарати, наприклад, вбивцю Майдану, як це робив Масад, з нацистськими злочинцями, вбивцями, ризикувати добробутом своєї сім'ї, ризикувати власним здоров'ям, життям, свободою, щоб ті, хто попу ще не вмістився, отримали задоволення. Бо це не є справжня помста або діяльність, або щось, що піде на користь. Я в цьому користі ніякої не бачу. І тому цього не буде. Поки я за це відповідаю, поки я можу дати такий наказ, я його не дам. Тому що я бачу суспільство людей, які попою своєю зручно ще не вмістилися. Ви знаєте, коли у вас пойдуть зміни? Коли у вас зміниться щось? Коли у вас
Не поміняються. Ні, не державні службовці. Це велика помилка, коли ви починаєте кричати і оці протести, і це давайте цього знімемо, щоб другого поставили. Вже в Миколаєві мій товариш по діяльності, по конгресу Ігор Блажко, вже поміняли вони. Він всі сили цьому віддавав. Я йому кажу, Ігор, зосередься на питаннях організації, нам це зараз, ну, пріоритетом першим. Він да, а сам в Миколаєві вони бігали, знімали, здається, місцевого губернатора, якщо я не помиляюсь. Вони зняли місцевого губернатора. Замість цього губернатора прийшла інша людина, яка тепер попою умістилась, усілася дуже зручно. І пішло як? Пішло ще гірше. Він сам сказав, Боже, на що ми його знімали, ще гірше стало. Так от знаєте, коли у вас почнуться зміни? У вас почнуться зміни не тоді, коли ви зміните. І те, що з Зеленським зараз відбулося, я від своїх слів не відмовляюсь. І Зеленський, це було найкраще, що було на цій полиці цього радянського гастроному, де було всього 5 найменувань. Це проблема суспільства, що Зеленський туди вийшов, знаєте чому? Бо його кожна людина знає, бо він з екранів телебачення не злазив, як то кажуть, то в нього був такий шанс. А друга інша людина, вона, може, не має таких ресурсів і можливостей. І люди, вони не бачать і не чують, і не хочуть чути таких людей. Ну, добре, Саакашвілі ще такий, що чули всі. Але Саакашвілі ефективно заблокувала систему дуже швидко. При підтримці... Тих, хто не зремостився попою ще зручно, половина з них теж кричала, який він, та не буде ніяких грузин тут мені в Україні командувати. Дуже просто. От. І тому, повертаючись до теми нашої розмови, я хотів сказати, що нічого цього відбуватися не буде. І зміниться у вас, зараз по Фейсбуку розходиться там якийсь там, черговий пост, де людина пише, нічого у вас не зміниться, бо в європейській політики так не живуть. Не треба, політики живуть заможньо. І в Європі, і в Америці. Ця людина, ну, не бачила їх маєтки, він нічого не розуміє. Ну, так пише, що політики живуть бідно, а от бізнесмени живуть хорошо. Там всі живуть хорошо. Справа не в тому. У вас, знаєте, коли щось почне мінятися? Коли оця величезна частина населення, не маленька частина населення, яка є державними службовцями на кожному посту. На кожному посту. А оця велика, яка попою ще зручно не вмістилася, коли вона почне мінятися, і коли вона перестане бути брехливими зрадниками, дешевими, які продаються за копійки. Волонтери, герої, да, голос Порошенку віддав, герой, захисник аеропорту Луганського, той-то. Ви ж бачили, все це трансформація, особливо в рік президентських виборів. Хто, як, яка пташка, як заспівала, ви все це бачили. Коли оця величезна частина суспільства перестане продаватися, перестане мати подвійні стандарти, зрозуміє, хто вони такі нарешті, зрозуміє, що герої КРУ – це були жертви. Це не герої були. Так, вони героїчний вчинок зробили і загинули геройською смертю. Ну це були жертви українського суспільства насамперед, а не навіть більшовицької навали. Бо більшовицька навала, вона все одно буде, є і нікуди не дінеться. Бо ви живете на такій землі географічно. А от вони були жертвами безпорадності, брехливості, боягузтва українських політиків, які тоді керували країною. І от коли ця частина велика перестане бути категорією під назвою ті, хто ще не вмостився попою, дуже зручно, коли вони будуть знати, що їх не цікавить власний добробут, їх цікавить суспільний добробут, а коли він буде побудований, то вже їх діти і онуки будуть мати власний добробут. Вони, може, не встигнуть, що буде чесно і правильно. От тоді у вас почне щось змінятися. Бо ці люди, представники такої ментальності, почнуть отримувати тим чи іншим засобом державні посади. І на цих державних посадах вони будуть чиняти по-іншому, бо в них інша ментальність. І не треба їх контролювати буде. І не треба буде там за ними дивитися і під радою стояти кожного разу, щоб проштовхнути той чи інший закон. Зрозуміло? І почнуться нормальні, абсолютно нормальні відносини між державним апаратом та населенням країни і нормальні абсолютно. І будуть протести, і будуть коктейлі Молотова, може, і все, що завгодно в будь-якій країні може бути, але це тимчасові моменти. І все налагодиться.
А зараз, що сталося зараз? Зараз до влади, наприклад, президент, да, от мене питають: Ташбаєв, ти топив за Зеленського? Так, я агітував за вибір Зеленського. Бо Зеленський, я повторюю, на сьогоднішній день це людина з набагато високими моральними стандартами, аніж Порошенки, Тимошенки. Не треба мені розказувати, як Тимошенко боролася за права і свободи українців. Не розказуйте мені, як бізнесмен. Тимошенко на монополії російського газу, котра стала мультимільйонером і за свій власний рахунок з власної кишені утримує цілу партію, та ще ця партія утримується з ваших податків також, з державного бюджету. Не треба мені розказувати, як в неї серце болить за українців. Будь ласка, ну не демонструйте свою, ну якусь вже тупість, чи як це назвати. Вони всі там однакові. Вони завжди між собою рамси розведуть. Вони завжди між собою домовляться. І Медведчуки ці невмируші з Порошенками. Той же армія, мова, віра, а той я відказую захищати такого подозріваємо на радянському процесі про Василя Стуса. І армія, мова, віра чомусь забезпечила вбивці, співучаснику вбивства Василя Стуса. Такий же він проукраїнський, це Порошенко. І він забезпечує йому повну безпеку. Там журналісти якийсь гаву піймали, да, і пішли його фотографувати в Бориспільському аеропорту. Їх відметелили там, як я не знаю. Як терористів якісь. Це все при Порошенко. Хто забув? Я взагалі, коли люди починають розказувати, Боже, оце Порошенко, ви всі зробили помилку, що ви за Порошенко, не те. Шановні, Порошенко це був таке зло, яке і справді переслідує українське суспільство так давно. І хтось сказав, це нація маленьких Порошенків. Це дуже-дуже співзвучно з тим, що кажу зараз я. Про тих, хто вмостився попою, Порошенко, його жінка. Як вони вмостились класно, да? Як вона лайки продавала. Вона, ця перша леді так звана, вона навіть не розуміла етичність цього моменту, коли вона сказала, давайте лайкайте, там день народження у чоловіка, чи якась там політична агенда, лайкайте, а за кожний лайк ми 1 гривню там на якийсь благодійний фонд. Боже, на благодійний фонд, такі ж хороші люди. Ні, це продаж. Це ви нам лайки, а ми гроші кудись там. Купівля. Ну, багато людей навіть цього не розуміє. Добре, давайте тепер повернемося. Я вам пояснив, да? Відносно тих, хто ніяк не моститься біля корита і ходять на протести, але тільки вони вміщаються біля корита, їхня ментальність. Тобто це абсолютно логічно, те, що пташка починає цвірінкати по-іншому. Взагалі, звертайте увагу на тих, хто цвірінкає однаково, незважаючи, де б вони не були. Я думаю, що ті люди варті уваги. Добре, Ян Хантер. Не знаю, як людину насправді зовуть, я думаю, що це якийсь цей, як, псевдонним чи як. Пише наступне мені. А де тери для підписників? Раніше тобі нічого не заважало чіпати камеру в кабіні і балакати по 4 години. Чи все вже здулося з Конгресом і ЗЧ ОПА? Якщо так, то так всім скажи і не мучайся. Щось мені здається, що після нищівного удару по репутації гарної справи такими придурками, як Бубенчик і Заболотні, тобі вже нічого робити не хочеться. На свята, які святкують більшість українців, міг би щось себе видавити в стрічку. На кшалт вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. Біда та сум. Я хочу відповісти шановному Яну Хантеру і в його обличчі всім, хто розподіляє його думки. Друзі, ви забули, що я американець. Так, я вивчив українську мову, тому що це моя самоідентифікація, це моя повага до тієї історії України, яку від мене приховували, яку я не знав, коли я ріс, коли я навчався, коли я був юнаком. Я не знав цього, нічого. Я лише чув щось там про якихось бандитів, бандерівців, і це, про це боялися розмовляти в Житомирі, на Волині, да, там, де я жив. О. Це моя повага до кейсу агресії Росії проти України. Це я так поважаю українців, і я їм співчуваю. І саме тому я на власному прикладі російськомовного
іммігранта з України продемонстрував, що вивчити українську мову, користуватися нею без будь-яких навіть університетів чи вчителів. Вчителями були ви, які підказували мені, що я не так кажу. І я по сьогодні ще, в мене вона може не сама там ця мова на вищому рівні, але я її користуюся зараз з вами. І я цим хотів продемонструвати, що це не є причиною. І може мені зручніше з багатьма моїми друзями балакати навіть російською мовою. Ну, зручність тут не до чого. І я використовую російську мову, коли розмовляю з людиною, яка українською не розмовляє, наприклад. Але це не проблема. І я це хотів своєю дією, своїм прикладом продемонструвати. Но я при цьому залишаюся американцем. І я живу в американському суспільстві. І в нас тут годинник крутиться, хто не знає, разів 5 швидше, ніж у вас. Хто цього не знає, спитайте будь-якого іммігранта, який вже пожив. І він скаже, так, час успливає, мабуть, так, в 5 разів швидше. Я не можу займатися безкінечною балаканиною і обговоренням усього, а і насамперед других людей. Я цим займатися не можу. Я вже перебудований. У мене цього вже нема. У мене це було колись. У мене це все пройшло. Я займаюся балаканиною і іноді по 4 години, коли я відчуваю, що я можу донести до вас меседж, який вас може змінити в більш кращу сторону. Коли мені нема чого сказати, коли я не бачу, що я можу донести до вас щось корисне для вас, я цього просто не роблю. Тому я можу не виходити в етер, якщо треба, то і місяць або і довше. Плюс до того, хто це не розуміє, я займаюся зараз, продовжую займатися самонавчанням. Я зараз по своїй роботі роблю те, що в нашій компанії жодний власник, водій не робить. Я перейшов в категорію таких вантажів, які робить лише виключна еліта водійського світу в Америці. Ви не побачите багато емігрантів, щоб вони вам взагалі показували такі вантажі. Розумієте? Я це все досконально вивчаю. Я знаходжусь в країні, яка складається з 48 країн континентальних штатів Сполучених Штатів Америки. Тому що штат – це стейт. Стейт – це держава. І американська держава називається Союзом, хто цього не знає. Не нагадує Союз Радянських Соціалістичних Республік, а мені дуже нагадувало, коли я сюди приїхав. Це називається Союз. І президент раз на рік проводить State of the Union Address, в якому він розповідає про стан країни. Не окремої країни, а юніону, союзу країн, в який входить 50 штатів плюс американські території. І коли я перевожу такі вантажі, кожний штат має свої власні закони. Те, що в мене зараз легально в Аризоні, коли я поставлю щось дуже важке, 50 тонн на свій трейлер, в Каліфорнії це вже нелегально. А в Нью-Мексико мені треба на 12 сантиметрів посунути вперед, щоб це стало легально. Розумієте? І оце все треба знати. Це купа знань. І мені платять гроші за мої, насамперед, знання, навички і за те, що я безпечно, без будь-якої небезпеки для суспільства, для інших учасників руху, для інфраструктури, перевожу негабаритні, дуже високі, дуже широкі, дуже важкі, дуже довгі вантажі. Я намагаюся, згідно загального плану, зробити Америку ще більш процвітаючою країною. Я є частина цього процесу. Невідривна. Це забирає абсолютно більшість мого часу. І це корисна праця, корисна діяльність. Я після себе залишу дуже багато чого. Я стільки перевіз, і трансформатори попали на Гаваї завдяки мені, і купа військової техніки потрапила, куди вона повинна потрапити. За вантажі зі мною домовляюся іноді за місяць. Розумієте? Бо це важливі, нестандартні вантажі. За ті, так, платять багато грошей, але також багато я плачу за техніку, яку я використовую, багато податків у вигляді дозволів провести, одноразових дозволів, щоб саме такий вантаж провести по цим дорогам. Це забирає в мене колосальну кількість часу. Я навчаюсь цьому. Я вірю в те, що мої знання можуть знадобитися українському суспільству.
Я не знаю відносно реформ правоохоронних органів, в яких я впевнений на сьогоднішній день у вас, мабуть, нікого нема краще, хто міг би це зробити, ніж я. Із-за моїх знань, достатньо доскональних знань, як працює правоохоронна система в Сполучених Штатах Америки. На яких засадах, як починаючи з процесу навчання, закінчуючи процесом призначення головних керівників, як це працює. Це абсолютно працює по-іншому, ніж, по-перше, в Європі, і, по-друге, саме в Україні або будь-якій колишній радянській більшовицькій республіці. Зрозуміло? Немає, думаю, експерта, який знає краще це за мене. Я цим міг багато користі, величезну користь принести українському суспільству. Я це в собі тримаю, і я це завжди поділюся, завжди це дам. Другий напрямок, який мені цікавий, який обов'язково потрібен, це кровоносна система будь-якої країни, її економіки. Це транспортна інфраструктура. І я в цьому питанні становлюсь теж експертом високого рівня. Бо я не просто в якихось інститутах вивчив теорію. Я все це проходжу своєю власною практикою. І мої знання в цьому, незважаючи на те, що працює приблизно 35 тисяч водіїв з України, в Сполучених Штатах Америки, працює приблизно 60 чимось тисяч водіїв з інших колишніх республік Радянського Союзу, я думаю, що людей, які настільки досконало знають найскладніші питання, їх не так вже і багато. І ці люди, коли прийде час, коли нарешті це суспільство перестане ділитися на тих, хто сракою вже кудись встроївся, і на тих, хто очікує, коли його срака буде встроєна, і тому ходить на всі мітинги, заходи і протестує, а тільки срака встромилась, вже все, він тише води, нижче трави. Коли це суспільство почне будувати суспільний добробут, і з ним вже прийдуть умови для власного, тоді я впевнений, що мої знання можуть знадобитися цьому суспільству. Ось цим я зараз займаюся. І тому, саме тому я з вами зараз, може, так багато не спілкуюсь, бо я не можу займатися чимось, що не, я не бачу користі в цьому. Я не можу цим займатися. Якщо у вас багато часу, якщо ви можете займатися багатьма питаннями, будь ласка, в травні буде проводитися черговий, другий конгрес. Можливо, він буде проводитися навіть в Україні. Чому вам не направити свою енергію, свої знання, свій час вільний, який у вас є? У вас же є час писати ці коменти, правильно? Чому вам не направити це на підготовку цієї події? Бо це не подія, це не бенефіс Рустама Ташбаю, якого, до речі, може там і не бути. Вам не потрібна моя особиста присутність для цього. Вам потрібні мої знання, мої ідеї, які ви можете розглянути, використовувати, щось не використати, то вже ваш вибір. Це не диктатура фюрера Ташбаєва, це ваш вибір. Ташбаєв лише пропонує вам на цьому величезному маркету, що вам взагалі може пропонуватися. Oh, they gotta be kidding me with all this freaking workaround. Вони травку тут десь стригуть в мене під вікнами, я вже сам себе не чую. Я сподіваюся, що мене ще чутно. А свята, шановний пан Ян Хантер, з якими святкують більшість українців, моя жінка святкує, моя сім'я. Ну я вам нагадую, я американець, я святкую Різдво 25 грудня. Я не живу за календарем людей, які відстали на 2 тижні. Я не святкую за календарем людей, які мають подвійні стандарти. Бо свій день народження вони справляють за справжнім астрономічним календарем. Новий рік вони справляють за справжнім календарем. А ось чомусь, народження Христа та його обрізання, що є Новим роком, вони справляють двічі, бо двічі можна бухнути, чи що, я не розумію. Тому, вибачте, поздоровляю, коли можу. На цей Новий рік кому цікаво, я працював. Для того, щоб забрати нове обладнання, новий трейлер, я був вимушений за 2 дні до Нового року покинути домівку. Поганий настрій зробити для своєї сім'ї.
Але я був вимушений це зробити. Для чого? Для того, щоб я не був банкрутом в наступному місяці. Зрозуміло? Дуже велике навантаження, дуже багато роботи. Тому роблю, що можу. Сракою ніде не вміщався і про це не думаю навіть. І коли я читаю заклики для об'єднання Ташбаєва, таких людей, як Ташбаєв, Семенченко, Саквараліцзе і Саакашвілі, я хочу голосно вам зараз сказати, що в мене з таким об'єднанням абсолютно ніяких проблем немає. Всі ці люди, яких було названо мною, поважаємо. Я не знаю Саакашвілі близько, я з ним переписувався пару разів. Я не знаю Саакашвілі близько теж. Я знаю близько Семенченка. Я бачив, як людина була перед спокусою. Я бачив, які людина отримувала пропозиції, і вона від цього відмовилася. Заради ідеї нового чесного суспільства, яке здатне себе захистити під час військової агресії. Це Семенченко для мене. Може, він не ідеал. І може, в деяких людей з ним зайшла коса на камінь. Але з такими людьми можна побудувати нове суспільство. І разом з ним паралельно я бачив інших людей в тому ж самому становищі. Людей, які, може, і не заслуговують на той кредит і ту publicity, яке вони отримали. І я бачив, як вони продаються. Я бачив, як вони проходять цю трансформацію. Того, хто попу ще не вмістився зручно, на тих, хто вже отримав депутатську корочку, да? Підтримку партії. І все, що треба, треба підгавкувати керівникам, да? Які накрали грошей з України, винесли їх за кордон і спонсорують партію за ці гроші. Як це так званий Народний фронт зробив, наприклад, його лідери. Зрозуміло? Так що, такі от справи. На зауваження про те, що після бубенчики Заболотнього мені нічого не хочеться робити. І багато людей мені казало, боже, як ти це пережив. Бубенчик ще таке діло, от Заболотній це був справжній удар, це був твій найближчий соратник, ви з, там на півслова одне одного розуміли, все так було добре. Для мене не був якийсь сильний психологічний удар. Психологічно я вже готовий до того, що, на жаль, багато українців продаються, і продаються дуже дешево, якщо на то пішло. І це було, ну просто треба бути дурнім, щоб цього не бачити і не розуміти. Я вивчав новітню українську історію, яка, ну, скажімо так, за останні 200 років, і ця тенденція, вона дуже притаманна українцям, як один з алгоритмів виживання, я так розумію. І знову я повертаюсь до мемуарів начальника штабу дивізії СС Галичина. Це німецький професіонал, офіцер, він ніколи не був нацистом, бо, якщо хто не знає, нацистами були війська СС, але це був єдиний офіцер цієї дивізії, якого запросили з Вермахту. А Вермахт був відсторонений від партії, хто цього не знає. І він був військовим справжнім професіоналом, і він це помітив, і він про це написав в своїх спогадах. Тому я, скажімо так, досить спокійно до цього явища відношусь. Воно, на жаль, очікувано. Очікуване явище. І тому повторюю, що щось, якісь серйозні там революційні кроки робити з тими, хто знаходиться в Україні, кого прослуховують, продивляються, кого в будь-який момент можуть заарештувати, біля під'їзду піймати, арматурами забити, в ліс вивезти, чи ще щось, я цих людей навіть підставляти на таку спокусу не хочу і не буду. Тому злочинці в погонах, які виконують розпорядження своїх босів, які, до речі, вже в відставку давно потрапили, і намагаються знайти злочинців серед лав легіонерів Української національної армії, вони просто дарма втрачають час, тому що легіонерам не поручаються якісь дії, які можуть взагалі конфліктувати з існуючими законами України. Такі дії, не доручень таких нема, наказів таких немає. І такої діяльності взагалі немає. І якщо хтось порушує закони України, ці люди роблять це на не те, що на власний ризик, а насамперед на власну совість. Тому що ми це забороняємо робити. Ми забороняємо це робити. І в документах так і написано, що все,
статуті, якщо почитати, написано, що все повинно відбуватися згідно законів України. І, звісно, ні про яке повалення конституційного устрою, ладу, внесення дестабілізації якоїсь величезної діяльності країни, речі не йде. Чому? Тому що організація це не достатньо навіть масштабна, щоб у випадку будь-чого взяти відповідальність за майбутнє країни і контроль над суверенністю, над захистом кордонів. Цього нема, цих ресурсів нема, людей нема. І робити такі заяви, от ми зараз звалимо, повалимо там цей режим, а що далі? А хто буде обороняти, а хто буде функції виконувати там митні, прикордонні? Цього ж нічого нема. То як можна робити такі заяви? Такі заяви можуть робити тільки ідіоти. Ми ідіотами не є. Так що, шановний Ян Гантер, я думаю, що у вас просто існує якийсь стереотип борця за українську, я не знаю, незалежність і державність. Це повинна бути людина, яка обов'язково всіх поздравляє з святами, які святкують українці, да, і повинен постійно щось розказувати. Я розказую, коли мені є що розказати. Коли мені немає що розказати, я мовчу. І я в цьому нічого не бачу смертельного, страшного або неправильного. Може, ви до цього не звикли. Ви ж звикли, да, що якщо людина вже стала публічною, то він повинен постійно ходити там по різним каналам телебачення, наприклад. Да? Як же це так? Слухай, він же розкручений, як же це скручуватися назад? Да? От, в голову не прийде. Ну, вмостився. Або шанси вмоститися. То як не вмоститися? Да? Попою, зручно. Вибачте, але я з іншої планети, тут зовсім інша ментальність, і я сподіваюся, що ця ментальність нарешті прийде до вас. Костянтин Радченко відповідає на це зауваження пана Яна Гантера і пише: таких бубенчиків та заболотніх в Україні орієнтовано десь 73%. Наталія Нісіма рекомендує автору коменту: пан Олексій, так діть, реєструйте, перехопляйте. Чому іншій людині вказівки надаєте? Ну, це вже відчувається, що людина якби пройшла навчання, яке я пропонував українцям, і сприйняла його. Олександро Алонзо пише: Наталія Нісіма, він збирається користуватися плодами інших, трутень. Ну, обзивати людину не треба. Наталія Нісіма відповідає, що тут не вийде. Наталія Деценко пише: Ян Гантер, за щире серце та людське добро Рустам отримав багато зради, заздрощів, підозр, брудних обзивань. І це така дяка за стільки зусиль, здоров'я витрачено, часу на етери, на конгрес, своїх кровно зароблених грошей. Рустам, дякуємо вам за всі зусилля. Вони не пропали безслідно, багатьом змінили свідомість. Виходьте в ефір, чекаємо як друге. Я вам дякую, пані Наталія Деценко, і ваші слова є дуже великою нагородою за мої зусилля, але я все це робив не заради нагороди, мені нічого не треба. Мені треба бачити, що діти українські зростають не в більшовицькій, не в нацистській, не в якійсь ксенофобській країні. Вони зростають в вільній, свободній, багатій країні дуже талановитих людей і насамперед чесних людей. Ян Гантер відповідає: Наталія Деценко, ви говорите про очевидні речі, така людська природа, до цього треба бути готовим. І думаю, що Рустам був готовий до певного часу, а потім взяв і змучився. Ні, шановний пан Ян Гантер, я не взяв і не змучився. Я не якась маленька дитинка, що штовхала там якусь камінюку на дитячій площадці, потім взяв і змучився, і сів, заплакав, і мама прийшла і забрала додому. Ні, я нічого не змучився, я вже пояснив, чому. Я зараз займаюся другими трошки питаннями. Просто його це все взяло і задовбало. Ось він і відморозився, переключився повністю на роботу, тягач, човен, сім'ю і так далі. Скоріше за все, його стратегія не спрацювала, тому що не відповідає сучасним викликам. А може вона занадто опережає сучасні виклики, які в Україні? Бо в Україні сучасний виклик зараз зручно вмоститися попою, да? Не думали про це? Сильний духом лідер не повинен ось так раптово зникати з поля зору. Треба боротись до кінця, бо мужньо визнати публічно фіаско.
Тобто боротись до кінця – це кожного дня когось обговорювати. Оце боротьба буде. А якщо вже не здатні обговорювати, то я повинен мужньо визнати, що я здувся. Ну, нехай буде так, добре. Вважайте, що я здувся. Бо в мене зараз, повторюю, пріоритети стоять дещо інші. Буде ближче до травня, мої пріоритети знову поміняються, і це нормально. І ближче до травня пріоритетом буде проведення другого національного українського конгресу. І не просто його проведення, він не проводиться для того, щоб поставити галочку, що це ми зробили. І він не скликався рік тому, що якби і був час його скликати, але він не скликався, тому що ще не було від нього такої користі, яка могла бути і може бути в травні цього року для українського суспільства насамперед. Олег Дунець розказує свою версію. Ян Хантер, я думаю, що праведний гнів Рустама і подібних був використаний в тій інформаційній кампанії, яку було розвернуто проти влади. Їх використали в своїх цілях проросійські сили для повалення неугодного їм пороха. Інформаційна атака завершилася, і вони стали непотрібними. Так порох і компанія програли, але прийшли ще гірше. Що з цим робити, вони, Рустам і йому подібні, не знають. Вийти і відверто сказати, що ми помилялись і нас використовували, гордість не дозволяє. А що робити з вибором 73%, вони не знають. Критикувати чи підтримувати – ось чому головне питання. З одної сторони Віслюк і команда коміків, а з іншої – порох з ЄС та агресивна меншість. Або розгубилися, або взяли паузу. Ну, пан Олег Дунець спробував зробити досить глибокий аналіз і помилився. Я можу вам, пане Олег, конкретно і тим, хто розділяє вашу думку, сказати, ніхто мене не використовував. Ніякі проросійські сили мене використовувати не можуть. Це неможливо. Чому? Тому що в мене є власний розум. Я не споживаю чужу слину. Я цьому вчу всіх. Не беріть щось таке, що вже для вас начебто проаналізовано. І не споживайте, бо це хтось розжував і своєю слиною виплюнув на тарілку. Ви будете це їсти? От прийти кудись там додому чи в кафе, і людина бере, каже, я тобі зараз допоможу, зачекай. Бере вашу порцію, поглинає її, а потім випльовує назад на тарілку і вам дає. Каже, я для тебе розжував. Ви будете це споживати? Ні. А чому ви споживаєте інформаційну їжу саме таким чином? Тому я це не роблю, і мене просто використовувати не можна. Я повторюю, на полиці радянського гастроному, яким є політична арена України, було лише 5-6, може, найменувань. Найкращим по сьогоднішній день, я від своїх слів не відмовляюся, на сьогоднішній день Зеленський був найкращим. Скажіть, чому? Хтось каже, чому? Бо я вам можу сказати, чому. Пан Валерій Ігорович, я вам рекомендую, коли ви пишете слово «Америка», писати з великої букви. Цим самим ви хоча б будете демонструвати самоповагу. Коли ви намагаєтесь написати з маленької літери і намагаєтесь якби принизити цілу країну, знаєте, як кажуть, ви плюнете на Америку, Америка навіть не відчує цього. Америка плюне на вас, ви втонете. Розумієте? Ну, це так, до слова. Навчіться себе поважати тим, що поважно ставитесь до інших. Не можна не поважати людину тільки за те, що в неї є інша думка. Людину можна не поважати за злочин, але це дія. Але думка – це недостатньо для того, щоб почати писати з маленької літери. О. Пан Олег робить типову помилку, на якій грали, наприклад, пропорошенськовські сили. Вони грали тим, що вони забирали в українців вибір широкий, палітру вибору, да? І робили лише чорне-біле. Якщо ти проти пороха, то ти проти України, вони казали. Армія, мова, віра, ви пам'ятаєте, да? Порошенко носить вишиванки. Порошенко як лев б'ється на міжнародному рівні. Ну мені смішно з цього всього. Порошенко відновив армію. Порошенко зробив то, тобто він, до нього є питання, да? Оці подвійні стандарти, ця псевдологіка. До нього є питання, в мене є багато запитань до Порошенка. Но він є проукраїнським, він веде нас в Європу. Чим? Чим Порошенко вів вас в Європу? Тим, що використовуючи свою посаду президента,
він за державний бюджет, за кошт державного бюджету, за ваші податки, які з вас як ліпку там обдирають в Україні, з вас вже не знають, за що взяти гроші. За ці гроші він свої мінібуси перепродавав вам же, ну, державі, на державну службу, в 5 разів дорожче. Це він вас так, це в Європі так прийнято, чи що? Я не можу зрозуміти. Може, якась інша Європа у вас, я не знаю. Бо Європа, яку я знаю, за це люди сидять в в'язниці. І отримують імпічмент, я не знаю, повалення, як завгодно це називають. Ну, у вас це дорога, шлях в НАТО і в ЄС. Щоб потрапити в НАТО, якщо ви не знаєте, недостатньо заяви, що повинні бути прийняті і виконуватися політичні та економічні закони, які тоді дозволяють цій країні бути в НАТО. Якщо ви цих законів, якщо у вас є якась чорна каса, вже мовчу про приватну чорну економіку, да? Готівка там гуляє по матрасам. А якщо це в державному секторі у вас чорна каса, то вибачте. І все це, коли хтось починає задавати питання, все це покривається державною таємницею. Скільки у вас витрати на військовий бюджет, ви знаєте? А в Америці американці знають до одного цента. Що куди йде, вони не знають. Хоча вони знають, що 50 мільярдів йде на ЦРУ. А скільки то йде на військово-повітряні сили. Ці цифри всім відомі. ФСБшникам не треба напружуватися, щоб знайти ці цифри, вони публічні. А скільки у вас витрачається на військовий бюджет, ви це знаєте? Я думаю, що у вас це все під завісою більшовицькою так званою державною таємниці. Бо ви що, це ж безпека держави. Ніяка це не безпека держави. Це приховання коштів громадян, від самих громадян, для того, щоб можна було їх роздербанити. Для того, щоб якусь непотріб виставити чудо зброю і в 10 разів дорожче, ніж воно б вартувало на справжньому ринку, купити його за ваш кошт і різницю покласти собі в карман. І оце був Порошенко, Свинарчуки і вся ця команда. У мене одне питання до тих, хто все ще згадує про Порошенка і каже, от у нас був вибір Порошенко-Україна і Зеленський проросійський варіант. У мене лише до них одне питання. Яким чином проукраїнський, промовний, провірний, проармійний Порошенко оберігав вбивцю Василя Стуса, Медведчука та Кретелю? Яким чином? Не треба мені розказувати, що бо Путін нападе. Путін нападе, коли захоче, в будь-який момент часу. Він може напасти через годину після цього етеру. Якщо це хтось забув про це. Ну, страусяча пам'ять, вона і є страусяча пам'ять і страусяча поведінка. Тому, чому саме Зеленський був найкращим варіантом? Тому, що Зеленський все ж таки був піонером. У вас був вибір між партійними КПРС діячами, між комсомольцями, які вже готувалися стати членами КПРС, і єврейським мальчиком в піонерському галстуці. Ви розумієте тепер? Ну, всю глибину того, що я вам маю сказати. У вас нема вибору. У вас нема вашого Вашингтону ще. Якщо він є, його ще або не знають, або він ще не доїхав. У вас були КПРС, золото партії, захопили газ, нафту, автомобільну промисловість, ресурси всі. Оце КПРС, вся ця сволота. Ну, звісно, в них вже нема партійних квітків. І, звісно, вони вже зовсім не згадують про своїх батьків, які займали міністерські позиції. Саме ці люди захопили ресурси України в 90-х роках. Хто це забув, чи там, я не знаю, страусяча пам'ять, чи яка там пам'ять. У вас є ще ці КПРСники та їх діти. У вас є комсомольці. Не буду згадувати навіть прізвища деяких, навіть лідерів, навіть націоналістичних партій. Комсомолець він і є комсомолець. І окрім іншої версії капітала Марксу, як економічної програми країни, він запропонувати не може. Він лівак, бо в нього держава на першому, а свобода громадянина на другому. І це вони називають українським націоналізмом. Це просто смішно. І у вас був піонер. Володимир Зеленський.
мальчик з інтелігентної єврейської сім'ї, якого ми прищепили. Так, досить високі етичні стандарти в порівнянні з тими стандартами, рівнем тих стандартів, які існують в Україні. Но він піонер. Він не бачив краще. Він був в інституті, він був в КВНі, а потім він був на телебаченні і в шоу-бізнесі. Він бачив багато несправедливості, він бачив багато, що робиться не так. Но фундаментальних знань у цієї людини, звідки це зло і як його викорінити, немає. Він піонер. Він ще вірить в те, що моя міліція мене береже. Що не дай Боже внести нестабільність в країну, звільнивши міністра внутрішніх справ. Він не розуміє і боїться навіть того, щоб зробити так, щоб поліція була не централізованою організацією, як це у більшовиків, або у Саддама Хусейна було, да? Або у Муаммара Каддафі. Він не розуміє цієї системи. Він не розуміє, як це так. І, до речі, багато громадян України теж разом з ним не розуміють, як це так, що немає міністра внутрішніх справ. Вони мене питають, а хто у вас в Америці головний поліцейський? Хто командує всією поліцією? І я їм кажу, а нема такої людини. Я вам взагалі розрив башки можу зробити. Ви чули про Національну гвардію? Ну, звісно, ви чули. Ви ж знаєте, Національна гвардія України. Знаєте таке? Організацію таку, да? А що це таке? Ви знаєте теж, да? Ну, хтось дуже добре розуміє, що це охоронники концтаборів, зон та в'язниць, яких назвали Національну гвардію, ну, функції їх навіть не поміняли. Вони продовжують конвоювати, охороняти злочинців та підозрюваних на злочин. Ну, повністю міліцейські функції вони продовжують робити, як це було при большевиках. А звідки взяли назву Національна гвардія? Да? Взяли назву, наприклад, з Америки. Да? Чули, в Америці є Національна гвардія. Знаєте, є US Army, американська армія, US Navy, американські військово-морські сили, US Air Force, американські повітряно-військові сили, US Marine Corps, корпус морської піхоти Сполучених Штатів Америки, Coast Guard, берегова охорона, знаєте, да? І який ще є branch military, гілка військової служби, Національна гвардія. Чули про таку, да? Так от вам розрив башки, зараз я скажу, який ви, мабуть, ніде не чули і не знаєте, і ніколи ніхто навіть над цим не замислювався. Національна гвардія Сполучених Штатів Америки належить кожному штату, своя. В кожного штату є свої власні збройні сили. Уявіть, в Донецькій або в Луганській або ще якійсь області є власні збройні сили. Та ви собі таке уявити не можете. Це ж одразу відділяться, да? Чи війна громадянська почнеться. От так от. От на такому рівні все розбудовано. І казати таким людям, що може бути Національна гвардія за територіальною ознакою і може бути поліція за територіальною ознакою. Чому поліція повинна бути за територіальною ознакою? По-перше, щоб ніяке падло не могло узурпувати владу. Бо коли в тебе є очільник всієї поліції країни і ти цього очільника всієї поліції країни зробиш слухняною своєю собачкою, то ти узурпував владу. А якщо він почне тобі казати, а я не виставлю охорону під Верховну Раду, нехай то наметове містечко там вас прове на британський флаг. А от якщо ви мені на уступки якісь підете, тоді Національна гвардія і ці космонавти знову там з'являться. Що Арсен Аваков зробив, сказав і зробив. І суспільство українське, я дивився, я спостерігав, взагалі ніяк на це не відреагувало. Українське суспільство, ця ментальність попою устроїться зручно, навіть цьому нічого не бачить такого. А це справжня узурпація державних функцій влади однієї людини. Однієї людини. Арсеном Аваковим. І тепер вже розмови про Арсена Авакова, да, і от він може прем'єр-міністром, який він вплив має там, і як він з Коломойським, як він те... Ви розумієте? Яка це гнила система, якщо все залежить від однієї людини? Трамп – саме потужна людина на планеті. Чи наше життя залежить від Трампа? Ні. На Трампа тут стільки управи, що ви собі не уявляєте. До речі, імпічмент не відбудеться, Сенат його не пропустить. Кого це цікавить? І за Трампа багато людей, включно мене, підуть голосувати на наступні вибори однозначно. Бо ці лівацькі балаболи вже нам трошки набридли, ці демократи. Ну, то інше.
Розумієте? І тому президентом зараз в країні є піонер. Мальчик з хорошої, інтелігентної єврейської сім'ї. Я нічого в цьому негативного не бачу. І... Ну, це не Вашингтон український. Це не людина, яка... Який така кредит довіри такий, що ну, в країнах тільки тоталітарних режимів таке може бути. Тобто те, що за демократичними принципами отримав Зеленський, це війде в історію ну, України, тому що такий відсоток голосування, щоб стільки людей об'єдналося навколо одного кандидата, віддали йому свої голоси, ну таке буває лише ну, там в Росії, да, ну, там тоталітарний режим, зрозуміло. Да? Або ще є якийсь там, ну, де... Муаммару Каддафі або Саддаму Хусейну, ну просто не могло бути політичного суперника. А тут ну, це величезна демонстрація того, як українці здатні на об'єднання. Ну що піонер і мальчик з інтелігентної, порядочної єврейської сім'ї зробить з цією довірою? На перший і другий рік президентства наступає момент, і чому зараз таке величезне незадоволення? Є рівень шуму. Знаєте, хто займався там електронікою, електрикою, звукозаписом, да? Ви знаєте, що є фон, є рівень шуму. Тобто завжди будуть недовольні, завжди будуть люди, які будуть казати, ой, це президент не то, це ви всі лоханулися, от треба було там за Пороха, за Тимошенко, чи ще там за марсіаніна якогось. Це нормально. Но це вже вище рівня шуму йде незадоволення зараз. І чому? Причина дуже проста. І цю причину Зеленському і його команді, хоча команда там ну, дуже слабка, а що ж вибрати? Що ти можеш вибрати суспільство, де, яке розподіляється на тих, хто попою вмістився вже на зручне місце, і тих, хто протестує лише тому, що вони не встигли. Тепер вони будуть вміщатися, і тому ви бачите ці всі процеси. Я сподіваюся, що вам пояснив це досить детально і зрозуміло. І що Зеленський повинен зрозуміти, що однієї порядності завищене в порівнянні з суспільним рівнем в Україні недостатньо. Ще треба знання, треба блискучий тактичний розум, який був продемонстрований у фільми «Слуга народу». Але фільм «Слуга народу» там тактики і стратегії, до речі, самі натуральні, які називаються сценаристами, вони сиділи і це прописували. І фільми трошки реакцію ворога легко підтусувати під ну, мотив фільму. В реальному житті реакція ворога може бути непередбачена, як би ти її не прораховував. Тому для того, щоб Зеленському щось змінити, треба бути блискучим тактиком і стратегом. Чи він є такою людиною? Я не вірю в теорії загравання з, наприклад, з Аваковим. Це те ж саме для мене, що розказують Порошенко. Він же майже переіграв Путіна, він же так його переігрував. Ну, смішно слухати, як таракан може переграти слона. Слон просто стоїть і дивиться, йому зараз просто не до цього таракана. Ну, якщо слон захоче, він наступить і все. І всі ігри біганіна цього таракана, це просто буде ніщо. І тому, коли мені кажуть, що Зеленський спеціально там, це многоходовочка, да, таке слово дуже подобається, теж прийшло з російського цього використання. Це многоходовочка Зеленського проти Авакова, бо Аваков зараз занадто сильний і все. Та звільнити його, і вся його сила, це ж Україна. Тут же як боярин. Бороду остригли, і вже, він вже не боярин. Це ж моментально робиться. Но він цього не зробив. Чому? Тому що в нього є свої поняття про порядність. І я впевнений в тому, що була домовленість. Під час виборів, до виборів, десь вона була. Була домовленість, і Зеленський свою сторону агрімента, тобто цієї домовленості, виконує. Ця домовленість, я вважаю, була неправильна. Можливо, людина боролася за те, щоб було більше шансів отримати перемогу. Можливо. Но коли ти домовляєшся з злочинцем, це робить злочинцем тебе, які б найкращі наміри в тебе не були б. Це більшовики, це росіяни завжди вчать, що лягати в ліжко з дияволом заради світлого майбутнього – це нормально. Ні. І піонер це зрозуміти поки що не здатний. Що лягати в ліжко з дияволом
заради світлого майбутнього українським дітям не буде ніякого світлого майбутнього. Такі от справи. Якщо в когось є швидкі якісь запитання, я вам зараз можу відповісти. Якщо таракан на мотузку, так, це зовсім смішно. Я погоджуюсь, да? Порошенко це був таракан на мотузку проти слона. Після справи Шеремета Авакова взагалі треба бульдозером переїхати. Я, до речі, справу Шеремета до кінця не знаю, чим там все закінчилося, але оці, коли йдуть оці радісні комсомольські звіти, розумієте, оці люди, вони, як би вони там не розказували про Європу, як вони кудись там йдуть, і сучасні там європейські цінності, і все. Но коли вони діють, бо слова це одне, але коли вони діють, вони інакше діяти, ніж як на комсомольських зібраннях, і оголосити резолюцію комсомольського зібрання, вони нічого не вміють. Як СБУ оголошувало, припинили діяльність страшної організації, бла-бла-бла, так почитав, думаю, ну вообще. Яка стратегія виходу у пана Зеленського? Це треба питати пана Зеленського, а не розводити тут воду на киселі. Пане Зеленського, треба звертатися і питати, яка у вас стратегія виходу? Ну, прямо треба. Пам'ятаєте? Не 10 запасних варіантів, а прямо. Зробіть звернення до Зеленського. Зберіть підписи. Я думаю, що навіть 5-10 тисяч підписів – це вже серйозно, щоб людина звернула на це увагу. Зеленський продемонстрував, що він може на це звернути увагу. Що зміг би зробити Саакашвілі? Грузія була глибоко корумпованою країною. В Грузії все ж таки трохи інша ментальність, і там менше людей. Саакашвілі знав, що Грузія теж ділиться на тих, хто зручно вмостився попу, і на тих, хто ще не вмостився. Ну, не вся Грузія була така. У грузин совка було поменше. Він був, так, да, вони використовували, вони дуже корумповані були. Но совка в них було все ж таки поменше. І Саакашвілі заставив грузинів повірити в той ескіз, який він намалював. І вони віддалися йому, віддалися душою і тілом. І насамперед, перша реформа, яка була, це реформа правоохоронних органів. І нова грузинська поліція. Ви знаєте, я десь півроку тому потрапив на Ютубі на російський якийсь блогер. І така людина досить незалежної думки. Досить абсолютно не пропутінський, абсолютно якийсь такий тверезо мислича людина. І він їздив в Україну і розказував, що він бачив, як ліси, дуже багато лісів навколо там цих магістралей, те-те. І він звернув увагу на поліцейських. І він сказав, що от приїхало якесь бидло на Хрещатик, десь там, де Хрещатик з Інститутською, Майдан, ви розумієте, да? Тобто там такі місця, де не можна паркуватися. І приїхало якесь нарване бидло на якомусь там каєні, ну, знаєте, ці стандартні всі ці тачки. І оцей російський блогер, він каже, там би, де впоралися б два російських поліцейських, або один грузинський з цим бидлотою, да? Тупцювали навколо цієї машини 5 українських поліцейських. Тупцювали, колами ходили, давали йому якісь протоколи. Він ці протоколи відкривав віконечко, викидував на бруківку назад. Поводив себе, ну там, ну, він каже, от в Росії б його б два заламали би одразу, на якій тачці він не приїхав би. А в Грузії, каже, один поліцейський спорився б з ним, там моментально, мордою в асфальт, в участок і все. В Україні 5 поліцейських колами ходили, бо це ж невідомо хто, а вдруг там начальство позвонять і начальство пошатує. Розумієте, оця корумпованість, недолугість, відсутність професіоналізму, подвійні стандарти. Подвійні стандарти. Ці люди
суспільства, де вони ходили і попою ще не вмістилися, і тут оголосили набор в нову поліцію, і вони вмістилися попою, і хтось там може і прийшов служити, захищати, але начальники їх дуже швидко поставили в залізні рамки радянської міліцейської системи. Про це можна послухати багатьох поліцейських, яким совість не дозволила служити далі, можна так сказати. Причин може бути багато, і травля, там, і все, що завгодно, але... Багато є людей, які абсолютно в тверезому розумі, абсолютно не схожі на якихось лузерів, і вони пішли з поліції, і вони про це розказують. Як їм запропонували служити в рамках радянської міліцейської системи. Або так, або ніяк. Зрозуміло, так? Да? І от результат. І піонер, який, звісно, краще, ніж комсомолець або член партії. Бо піонер... Він ще не настільки отруєний більшовизмом. Він просто молодший. Чому? Чому саме Зеленський був краще? Тому що він молодший всіх цих людей. Подивіться на роки народження. Він молодший їх на 10, 15, 20 років. Він менше був серед цієї отрути. Він більше вже був за кордоном. Не просто за високим забором, що там з аеродрому, з охороною на свою дачу. А він більше як проста людина вже там тусувався. І трошки більше він знає і бачив. Хоч трошки більше, розумієте? Тому він не такий зашорений. Ключове слово – не такий зашорений, але зашорений. Тому плюс до цього додайте суспільство, де більшість хоче зручно вмоститися попи, і маємо результат. Зміг би Саакашвілі це зробити в Україні? Я думаю, що зміг би. Чому? Тому що недоліки України є також, як вчили в військовій науці, будь-яка диспозиція завжди має свою позитивну сторону. В Україні дуже багато населення все ще і дуже багато талановитих українців, які готові повернутися в Україну, як тільки там засяє якесь сонце надії на зміни. Сонце надії на зміни. Дуже багато таких адекватних, не кажу, що повністю вільних від корупції, від цих пристосуванчої ментальності людей, але які повірили б і пішли б справді служити і захищати. Які б на вила піднімали б прямо в райвідділках своїх начальників, які б вони тільки запропонували щось незаконне. Такі люди є. Їх є багато. І Саакашвілі, я впевнений, що він насамперед зібрав, знайшов і очолив цих людей. І за допомогою цього кулака, цього справжніх силових органів, все інше вже робилося поступово. Може, трошки повільніше, ніж в Грузії, але воно відбувалося. І більшість українського населення має пасивно-очікувальну позицію. І коли б вони бачили зміни на найкраще, і також українці, можна сказати, занадто великі пасіонарії. Вони б після успіхів Саакашвілі намагалися зробити з нього абсолютно диктатора на багато років. Це обов'язково. Носили б його на руках і все таке. Ну, я сподіваюся, у Саакашвілі вистачило б того, що було у Вашингтона, коли Вашингтон відмовився йти на другий строк. При цьому Конституція дозволяла більше, ніж два строки навіть в той час. І він відмовився, щоб продемонструвати наступним поколінням, наступним президентам, що цей вчинок є нормальним і стандартним. От. Приблизно так. Я впевнений в тому, що Саакашвілі, якби він отримав абсолютну владу, майже абсолютну владу, якою є влада президента в країні, він би впорався. Хоча він... все ж таки продемонстрував під час навіть своєї політичної діяльності в Україні, що деякий час його можна обманювати. Можна з ним про щось домовлятися. Він зробив величезну помилку, коли він з Порошенко там приїхав в цю Одесу, всі ці діла. Бо це було з ним загравання, як кота з мишкою. Коли він вже вдуплився і зрозумів це, то ви бачили, там і за волосся його таскали, і по дахам він бігав, і ломили, і ламали, і все, що завгодно робили, вже на місце, щоб поставити. Я думаю, Саакашвілі б
Получилося. Я поїхав в Лос-Анджелес і вже б не повертався. Лос-Анджелес вже не є землею обетованою, як вам кажеться, пан Антон. Лос-Анджелес і взагалі Каліфорнія під ігом демократів багато років. І зараз reverse immigration from California. 100 тисяч людей покидає Каліфорнію щорічно. І приток іде за рахунок насамперед нелегальних іммігрантів. І тому, саме тому демократи так заграють за нелегальними іммігрантами, щоб їх родичі за них голосували і обіцяють їм золоті гори і все безкоштовно. Ну, як Радянський Союз буквально будується в Каліфорнії. І Каліфорнія зараз вважається самим комуністичним штатом Сполучених Штатів Америки. І економіка про це вже нагадує. Там досить серйозна проблема і з економікою. І тільки в Лос-Анджелесі приблизно 150 бомжів, 150 тисяч бомжів. І той біологічний відбиток, який вони роблять, тобто фікалії і всі ці діла, вже випадки тифу нечувано в Лос-Анджелесі. І це величезна проблема, і все це йде не через канали, які переробляються і, ну, якби робляться нейтральними і безпечними, а все це потрапляє і в океан, і в сточну систему, і величезна проблема, яку створили за багато років демократи. 20 років назад Каліфорнія була землею мрії навіть для американців. Багато американців їхало в Каліфорнію, розкручувало свій бізнес, отримувало якісь, скажімо так, нові перспективи. Зараз це навпаки. Лише в Аризону прибуває як мінімум 20-30 тисяч емігрантів з Каліфорнії щорічно. І Аризона розбудовується, Фінікс. Коли я приїхав в Фінікс, це був 7-ї метрополітен ерія в США. Зараз це вже п'яте. П'яте місто по розміру в США. Багато компаній сюди. Nike, Microsoft, Boeing. Багато-багато компаній зараз до нас переїжджає, бо сенатор Маккейн ще при своєму житті встиг створити дуже хороший бізнес environment є, тобто податки для бізнесу тут дуже хороші в Аризоні. Ну, взагалі, тут розумні люди все це роблять, розбудовують. Ну, не знаю, я краще місця ще не знайшов на всій планеті. Може, десь в Дюбаях, але я не мусульманин і я не вмію по-їхньому розмовляти, хіба що по-англійськи. І, ну, хотів би жити там, жив би там, але я хотів жити на землі свободних людей, тому я живу тут. Ну, Каліфорнія, повірте мені, не впевнений я, що ви хочете. В Грузії ще важче, маленька країна, всі родичі і куми. Може бути, да. Команда однодумців має бути, вірних справжніх людей. План дій має бути після перемоги на виборах, а не тільки лідер. Так було в Грузії, в Саакашвілі, так не було в Україні ні в кого. Погоджуюсь. Рідко появляюся, постараюся. Ну, як получається. Пам'ятаю, на початку 2000-х зі школи приходив, дивився голівудські серіали. Зараз паскудили Каліфорнію. Так, на жаль, так сталося. Ну, нічого, це нормально. Це абсолютно нормально. Каліфорнія... Колишній мер Нью-Йорка Блумберг зараз приїхав в Каліфорнію, перед виборцями там загравав і розказував, як вся країна рівняється на Каліфорнію, на що вся країна просто сміється, бо ніхто не рівняється. Каліфорнія, повторюю, вже не та, що була 20 років тому. Але це все так іде, воно все, ну, розвивається як треба. Коли демократи вже повністю її спаскудять і люди просто їх скинуть, і багато людей, які не хочуть мати демократів при владі, там прийдуть республіканці і почнеться лібералізація, почнуться зміни. Добре, друзі, якщо нема питань, я думаю, я пояснив вам, що планувалося, як планувалося. До речі, ця прокурорша, пані Олеся, я її ображав як жінку, і в цьому я не правий. І в цьому я не бачу нічого навіть поганого попросити вибачення у людини. Обзивав, принижував і цим принизив насамперед себе. І за це я вибачаюсь. Як перед прокурором,
Я перед нею не вибачаюсь. Я вважаю, що вона була учасником злочинних дій, фальсифікації кримінальних справ проти організації, яка ніколи не ставила собі за мету повалення державної влади або конституційного устрою в Україні. Пані прокурор Олеся Михайлівна достатньо розумна, щоб, ознайомившись з усіма матеріалами, які є в публічному доступі, розуміти, що ця організація таку мету собі не ставила. І будучи в команді людей, які мають таємну злочинну змову і використовують державні ресурси для того, щоб знівелювати важливість таких ідей, і таких течій, рухів політичних, вона свідомо пішла на злочин. І тому я підозрюю в злочині, в кримінальному злочині, в використовуванні державних повноважень від народу України проти народу України. Як же перед жінкою, в мене нема проблем вибачитися, я вибачаюсь за свою емоційну поведінку, яка була направлена насамперед на те, щоб захистити Юрія Заболотнього та його сім'ю. Як з'ясувалося, йому цей захист був не потрібен, тому що він вже почав свою змову, свої домовленості з групою державних злочинців на державних посадів по цьому таємному плану дискредитації цілої організації і мене особисто. Якщо ж я, як громадський діяч, зробив будь-який злочин проти України, проти українського законодавства, СБУ України і прокуратура України про це зобов'язана повідомити американським правоохоронним органам, тому що якщо це сталося, цей злочин, він відбувся в юрисдикції американських правоохоронних органів на американських серверах американської соціальної мережі під назвою Facebook. Те, що прокуратура та СБУ не звертаються до американських колег, не звертаються до керівництва Фейсбуку, підказує мені про те, що вони не вважаються справжнім злочином, а просто грають в якусь комедію, намагаючи просто скомпрометувати політичний рух, який ставить під загрозу їх саме існування. Існування корупційне, існування отримання нагород від держави за рахунок сплатників податків у вигляді квартир в столиці України, у вигляді завищених зарплат та бонусів, у вигляді незаконних джерел збагачення, кришування так званого, або закривання кримінальних справ, коли вони в прокуратурі або в СБУ не подають справи на впливових людей, які за це, звісно, платять якісь хабарі до суду. Тому вся їх поведінка, всі їх дії вказують саме на це. І це розуміє не тільки я, а також мої, скажімо так, американські друзі та партнери, які, ну, людей цих достатньо багато, різноманітних професій, включно навіть до федерального судді Сполучених Штатів Америки. Вони це все розуміють. І тому вся ця СБУшна і прокурорська оця, я не знаю, як назвати, це тараканні ці движухи, вони, звісно, я просто з цього можу посміятися. Приїхати в Україну, не приїхати в Україну, я буду дивитися по власним обставинам. Я не боюся приїхати в Україну, хоча мені казали, що там якесь кримінальне впровадження зробили чи ще щось. Абсолютно нема ніякої бази доказової чи ще чогось того, що я робив будь-які дії по поваленню там існуючої влади, або щоб українці не могли мати вільного вибору під час виборів. Я навпаки агітував, щоб люди йшли і демонстрували свою політичну активність саме під час виборів. Я не маю абсолютно ніякого відношення до якихось там світлин, гранатометів, якоїсь там зброї, якихось там ножів. Все це було абсолютно заборонено будь-кому з легіонерів зберігати незаконно, тільки якщо хтось мав вже на той час або мав право мати законну зброю, цим людям казалося
вчиняйте, як знаєте. Якщо вважаєте, що вам вона потрібна, будь ласка, робіть це по закону. Йдіть, отримуйте дозволи і робіть, як каже закон. І все. Так що, там, те, що Ташбаєв боїться приїхати, бо він боїться, що його там щось там чи заарештують, чи завалять, чи ще щось. Я чого, нічого цього не боюсь. Я, ну, відверто кажучи, нікому такої великої загрози якби не несу, бо насамперед я не думаю про склади зброї. Я думаю про склади знань та здоровоглузду в головах українців. Це дуже довгий процес. Це абсолютно мирний процес, це процес educational процес, тобто процес навчання насамперед. І коли люди навчені, не треба ніяких складів, вони самі все організують. Та й все. Так що приблизно такі на сьогоднішній день у нас розклади, якщо комусь цікаво. Дуже зайнятий своєю сім'єю, дуже зайнятий нашими процесами тут в Сполучених Штатах і своєю роботою. Але ближче до травня я спробую переключити свою увагу і свої пріоритети на проведення другого національного українського конгресу. Но це неможливо проводити лише моїм власним рішенням або активною діяльністю буквально жменьки людей. Ви повинні цього хотіти, ви повинні цього бажати. Якщо ви бажаєте зробити це на території України, що дозволить зробити його більш affordable, тобто навіть по грошам, більш доступним, більш масовим, будь ласка, давайте це будемо готувати і будемо це проводити. При цьому треба подумати про security, про охорону, про безпеку, про ми вітаємо будь-які, якщо вони не проросійські або не прокорупційні, ми вітаємо будь-які ідеї, але ми не вітаємо людей, які прийдуть і будуть своєю поведінкою намагатися затормозити процес проведення самого конгресу. Такі люди повинні розуміти, вони можуть потрапити на конгрес, але це не означає, що це автоматично дасть їм право на ньому залишатися. Якщо вони своєї діями будуть заважати роботі Конгресу, то їх ввічливо або не дуже попросять покинути приміщення. Я виступаю за те, щоб люди, в кого є трошки різні або навіть полярні відносини, не відносини, а відношення до тих політичних ідей, які я пропоную, щоб вони вже зараз гуртувалися в фракції. Щоб вони зараз гуртувалися в групи людей, які, наприклад, я впевнений, що однією з такої фракції може бути люди, які проти вільного ринку землі. І це зрозуміло, я абсолютно спокійно і нормально до цього відношусь, бо в політичній програмі буде запропоновано майже вільний ринок землі. Майже вільний, чому? Тому що держава повинна все ж таки контролювати відсоток того, що йде на сільськогосподарське призначення, там на місцеве, і по місцевому взагалі там місцеві органи влади повинні дуже багато контролювати. Но ринок, тобто придбати і продати, це повинно бути вільно, бо це є ознакою абсолютно нормальної здорової економіки. І багато людей цього не розуміє, і це окей. І ці люди, якщо вони збираються бути присутніми на цьому конгресі, вони збираються, щоб їх думка була почута, щоб вони мали вплив на цей процес, їм треба зібрати, скажімо так, свою цілу фракцію. Чому? Тому що коли кожен, хто проти, наприклад, такого пункту в політичній програмі, почне виступати, то нам треба скільки? Днів 20, щоб всіх їх вислухати. Ми цього не можемо зробити. Но коли їх лідер, який збере якби думки кожного і може викласти їх в 15 хвилин промові, це зовсім інше. Це конструктив. Це повинно вплинути на присутніх на конгресі, на конгресменів, і вони своє відношення до цього, виступу проти, виступу за, вони продемонструють у вигляді голосування. Зрозуміло? Тобто це все треба зараз промірковувати і організаційно до цього вже готуватися зараз. Повторюю, якщо організація буде досить серйозною, то я не бачу проблем проведення конгресу на території України. Ніяких проблем я не бачу. Так, будуть якісь там двіжняки, будуть якісь там ті нещасні мусори, які
самі не знають, чого вони там будуть вчорашнього дня шукати. Це зрозуміло. Цих людей ну, не поміняєш, вони, ну, це дикуни, це забобоні люди. Коли пішли колись там цю академію, їх там навчили бути міліціонером, і на них чіпляють, там поліція, не поліція, вони міліціонерами залишаються. І будь-яке зібрання вільних громадян для них це щось страшне. Це зрозуміло. Якщо є багато бажаючих прийняти участь в організації конгресу, я вас прошу не писати мені особисто, я вас прошу знайти і обрати координатора головного організації проведення конгресу, наприклад, в Україні. Якщо ви хочете провести в Україні, я не бачу ніяких проблем. Репресії продовжуються, продовжується політичний тиск, але він при Зеленському все ж таки набагато слабіше зараз. І слабіше далі, ніж це було при Порошенку. Тому я думаю, що умови для проведення конгресу саме на території України вже виникли. Хоча буквально 3 місяці назад я б сказав, що таких умов немає. Розумієте? Тому, да, ці паузи, ці іноді треба на 2 кроки відійти назад і роздивитися навколо себе. Все в ваших руках. Вам не треба чекати якогось фюрера, який там закличе до чогось чи ще щось. Я запропонував провести в травні на 2-ю річницю після проведення першого національного українського конгресу. Чому? Тому що за 2 роки ми багато чого побачили, вивчили, пройшли через якісь процеси. Це перше. Друге, в травні також річниця президентства пана Зеленського. Тому що давати якісь висновки будь-чому менше, ніж за рік, ну, просто не дуже розумно, тому що у нас недостатньо може бути інформації. І не забувайте, що в Конгресі можуть приймати участь будь-які громадяни України. Голосувати треба паспортом громадянина України. Можна бути гостем Конгресу, можна прийти висвітлювати процеси на Конгресі, але без права голосу, якщо ти не є громадянином України. І приймати участь можуть усі, окрім тих, хто підтримує проросійську політику, був учасником якихось проросійських подій у захопленні влади, у анексії території, у військовому захопленні території України. Ці люди не можуть бути присутні на Конгресі. Також люди, які своєю діяльністю підтримували будь-які корупційні дії або минулої, або існуючої влади, або окремих діячів. Тобто людина, яка інформаційно в Фейсбуці, наприклад, підтримувала відомого брехуна, людину, яка злочинця, того ж Авакова, наприклад, да, або того ж Налівайченка, така людина не може бути на Конгресі. Чому? Тому що він задіяний і підозрюється в підтримці корупційних дій. А корупційні дії в Україні є злочином. Тобто ця людина приймала участь у злочині, навіть як якийсь посередник, чи якийсь там прихильник, чи висвітлювач цих подій в позитивному світлі. Це є сама справжня злочинна діяльність, хто цього не розуміє. Тому, коли, наприклад, ті люди, які почали справжню травлю проти мене, от кажуть, да, Ташбаєв буде рішати, хто буде на Конгресі. Я вам поясню, що я буду рішати. Коли ви за Івана Бубенчика, який відмовився людям повертати гроші, коли люди почали вимагати гроші з нього, і ви почали з мене робити якогось аферіста, з Бубенчика Героя України, то вибачте, в діях Івана Бубенчика проглядається корупційна складова. В діях Івана Бубенчика проглядається те, що він, використовуючи свою позицію, що його обрали на першому конгресі єдиним народним кандидатом, він почав збирати гроші не тільки на ті акаунти, які було договорено. І це обговорювалося. Йому пропонувалось, ти туди збирай це. Хто хоче допомагати твоїй сім'ї напряму, ну, це не на президентську заставу, не на політичну діяльність. Будь ласка, на цей акаунт збирай. Все перемішалося, все переплуталося, і купа менеджерів його грошей там з'явилася, які одразу, при перших же ознаках, коли ще не було навіть якоїсь там звинувачень чи ще, а просто
пропозиція була навести лад своїми фінансовими питаннями, ці люди почали кампанію обливання брудом. Моментально. Вони моментально почали ділити конгресменів на своїх і не на своїх. Вони моментально почали якісь там двіжняки в Фейсбуці. Того приймаємо, того не приймаємо. Робимо свій окремий конгрес. Все це вже зараз пройшов вже час, і деякі люди навіть з цієї групи контактували мене і вибачалися, і сказали, що вони помилялися, і я був правий, вони просто якось цього не бачили, вони думали, що я якусь маю там плани таємні, щоб це був не бубенчик, а хтось інший, я почав його там придумувати про нього щось. Но це люди насамперед до мене зверталися, які не потребляли чиїсь гроші, як там, пам'ятаєте, така була, як і там, Дашкевич, да, чи я вже забув прізвище. А це були люди, які підтримували Бубенчика на той момент, які були саме спонсорами, які давали Бубенчику і його людям гроші. І вони кажуть, час проходить, а вони все дай. А діяльності ніякої, а ідей ніяких, а того ніякого. І люди зрозуміли, що вони спонсорували цю людину, так, після рішення Конгресу, але ця людина і справді... Справді, або недостойно, або ці гроші не туди йдуть, або ще щось. Тому, коли деякі навіть учасники минулого конгресу прийдуть реєструватися, і, шановні добродії, пані та панове, якщо ви були задіяні в підтримці, не в підтримці емоційній, коли людина емоційно підтримувала, подумала, ой, Ташбаєв там тут щось придумує, мутить, да, от бубенчик, а потім розібралася, то це не проблема. Но люди, які свідомо боролися за місце біля маленького кориця, яке було створено навколо бубенчика, не дивуйтесь, що ви прийдете і вам буде відмовлено в реєстрації. Чому? Тому що ви були учасником корупційного процесу. Корупційної схеми. Бо брати у людей гроші на президентство і не йти, і не віддавати, це є нечесно. І Ташбаєв тут не до чого. Ташбаєв може бути чорним, білим, червоним, яким завгодно, геєм чи консерватором, ким завгодно може бути Ташбаєв, покидьком. Але коли людина взяла у людей гроші на президентську заставу і навіть не опинилася коли в той день, коли він вже не опинився в бюлетенях, він вже повинен був роздати гроші назад. На мою думку, так би вчинив Ташбаєв. Ну, то така справа. От, гроші, які збиралися на Бубенчика за кордоном, вони йшли на акаунт, який створив я. Ці гроші існують. Повторюю, це 3900 доларів Сполучених Штатів Америки. Ці гроші лежать в 10 метрах від мене, в шафі. Моя дружина там за ними дивиться. От, і ці гроші я передам в організаційний комітет Другого національного українського конгресу. Ці гроші підуть на проведення конгресу, на допомогу, може, людям, яким треба фінансова допомога, щоб приїхати і приймати участь, чи брати участь, бачите, ще плутати в роботі конгресу. Це не мої гроші, ніколи моїми не були, і вони збиралися так на заставу президентського бубенчика, і я зробив офіційний запит до усіх. Всі люди могли мені написати, сказати, що зробити з цими грошами. І абсолютно більшість сказала, що хоче бачити ці гроші, щоб вони йшли далі на розвиток ідей, на розвиток організації, там куди завгодно, хоч на таємну екзекюту, але я сказав, що ці гроші підуть тоді на проведення наступного конгресу. Я думаю, що це правильно і справедливо. Що ще? Ну і все, друзі. Давайте думати, давайте готуватися. Я вам повинен дописати, закінчити політичну програму. Політична програма повинна бути закінчена. Деякі досить серйозні, причому, моменти цієї програми вже опубліковані. Будь ласка, читайте, знайомтесь. Інформаційна служба Української національної армії на Фейсбуці є сторінка, існує, пишіть, питайте. Вам допоможуть такі ж глядачі, читачі, як ви самі. Знайомтеся з пунктами цієї програми. Одне з найважливіших питань, які будуть підніматися на Конгресі, окремо від організаційних, я обов'язково подам
відставку, і Конгрес вже буде вирішувати, чи задовольнити моє прохання, чи залишити мене на тій посаді, яку я зараз займаю. Я впевнений, що треба обрати командира Української національної армії на території України, людину, яка, ну, щоб я з себе зняв ці повноваження, тимчасово, якби, виконуючи обов'язки. І що ще треба? Ну, там, кадрові перестановки, які люди вважають, ну, це виключно, звісно, легіонери, але Конгрес, Конгрес є нашим головним, якби, виконавчим органом, і Конгрес вирішує. Також треба, можливо, робити колегіальне правління справами організації в міжконгресний період, бо поки що це було все довірено мені особисто, і я приймав рішення особисто, як одна особа. Я впевнений в тому, я за те, з мого досвіду, з досвіду історичного розвитку ОУН та УПА, я впевнений, що повинен бути колегіальний орган, який буде вирішувати ці політичні і кадрові навіть питання в міжконгресний період. Його треба запропонувати кандидатів і обрати на цьому конгресі. У нас дуже багато роботи буде на цьому конгресі. І прийняття політичної програми. І ще один дуже важливе питання – питання створення політичної партії. Політичної партії, яка повинна йти до влади, приходити до влади, і те, що написано в політичній програмі, відтворювати це в життя. Це дуже серйозні кроки, це дуже серйозна робота, це величезна відповідальність. Хтось може не дійде, хтось може не закінчить справу, але фундацію ми повинні побудувати. І тоді, коли молодь знову вийде в цей гастроном совєтський, да, і буде дивитися на опції, наша опція повинна там бути. Може не на самій найкращій полиці, може не так дуже одразу її можна побачити, але треба зробити так, щоб люди це могли побачити і сказати, слухайте, ось люди вже це робили, вже це організовували, і ось вони нам дали цю спадщину. Може, нам треба взяти цю модель, цей алгоритм і почати втілювати це в життя. Це наша задача. Я не даю ніяких гарантій, що при нашому житті ми це все закінчимо. Але це наша відповідальність перед дітьми і онуками. Дати цю опцію. Бо коли у українців немає опцій, українець їде в гамарицький край. Дякую за увагу.